радий всіх бачити на своїй фермі. Ну що ж, дивіться, що я маю. Як я і сказав, я досить таки багатий фермер. І в мене дуже багато різноманітної техніки. Звісно, всіх карт розкривати не буду, але можу похизуватися деякими техніками. Я займаюся бобами, я займаюся квасолею, я тут дуже багато чим займаюся на своїй фермі. Я так само володію досить таки унікальною технікою, а саме Nexet. Ось, в мене є два таких комбайна, звісно, я їх ще не купував, я їх взяв більше як в лізінг. І от наскільки вони прикольні. Чесно, опробував деякі з них і можу сказати, що мені дуже сподобався це обладнання. Зараз я попробую тут виїхати. Сьогодні в мене не робочий день, сьогодні всі мої люди вільні, вихідний, тому можу в принципі записати, показати вам, як тут що працює. Кабіна стандартна, нічого такого унікального, тобто все як завжди. Так, давайте виїжджати і покажу вам детально, що я маю. А саме мені дуже хочеться вам показати саме цю їхню унікальну систему, коли колеса переміщуються, і я можу саме не тільки колеса, бачите, перемістилися там, колеса перемістилися тут, і я можу керувати цією кабіною, що саме цікаво. Оп, так, стоп. Я випадково не на ту кнопочку нажав, я поняв. Сорянчик. Так, тільки єдине, що я забув, як саме я нею можу керувати. Знайшов. Все, знайшов цей рычажок. Тобто, якщо я от зараз буду повертати, то я повертаю і кабіною, бачите? Ну, можна там її поставити як завгодно, хоч отак, хоч отсяк, можна навіть на іншу сторону мене перекласти. Так, окей, давайте краще збирати це все діло. І будемо їхати, тому що зараз не сезон. Сьогодні, так як я і сказав, помімо того, що вихідний, ну і сьогодні немає ніякої роботи. Зараз все ж таки останній день у нас літа. Весь врожай, в принципі, вже потихесеньку зібраний. Тому в цьому комбайні зараз немає необхідності. Так. А що я маю? Я маю до нього досить таки багато різноманітного обладнання. Ну от якраз таки для квасолі в мене стоїть така техніка. Коротше, в мене тут багато чого. Я раніше джондірами все робив. Зараз у мене ось Nexet є такий модульний, як то сказати, трактор, в принципі, яким я все можу робити. Ось в мене стоїть до нього ця штука, яка молотить, збирає все. Ось таке обладнання. Все повністю новесеньке, тому що я тільки недавно його купував. Ну і брав в лізінг оце все, тому що реально такі ціни, що це нереально взяти і самому прям повністю заплатити за це все. Daman Profi клас, тобто ось такі прикольні обладнання я маю. Ну і так само я маю до Nexet. Боже, я забув. Сілку, згадав. Сілку маю ось таку. От така прикольна сілка. Так, окей. Буду їхати поки додому, теж треба відпочивати. В принципі, ферму я вам показав. Що я хочу? Я хочу заказати вдома ще пару собі додаткових комбайнів і думаю, я встигну все ж таки оплатити по лізінгу всі суми, які в мене там є, задовженості. Фермерство, звісно, класна штука, але все ж таки в борги за оцю техніку. Техніка стоїть нереально космічних грошей. І за цього я просто-напросто майже не вивожу всю свою фермерську діяльність. Ну нічого, сподіваюся, мені друзі все ж таки допоможуть.
Ну що ж, вітаю всіх в себе вдома. Давайте оглянемо мої, як би сказати, хороми, тому що в мене тут досить таки великий дім. Є так само гостєвий ось невеликий домик в мене. Тут в мене бесідка, де я в принципі вирішую всі справи, які там відбуваються в мене по моєму бізнесу. Зрозуміло, для дітей розвага трошечки, плюс досить таки великий двір. І якщо ви запитаєте, як я це все зробив, звісно, фермерством. Звісно, взявши деякі гроші в борг і все ж таки потихесеньку, сподіваюся, все зможу виплатити. А саме головне, що я для себе взяв, хочете покажу? Я от тільки недавно, місяць назад, купив собі досить таки круту машину. Ось такий апаратіще я собі купив. Ну, це, зрозуміло, жінки, це моєї матері, і ось такий апарат я купив собі. З офігеннішими номерами, плюс офігенний цвет салону, який я дуже обожаю, прям такий, наче, ну, хтось сходив кудись, не буду уточняти, куди саме, але, в принципі, все дуже прикольно. Панорамка, повна комплектейшнс. От якщо я зараз тапочку в пол дам, я навіть боюся, чесно кажучи, фул пол давати, тому що, ну, тачка дуже швидко розганяється, навіть тормоза не справляються. Треба щось придумувати з цими тормозами. Але реально, це просто пушечка. Це просто... Я ж сказав, дивіться, от я зараз виїжджаю, да? От я зупиняюсь і даю газ в пол. Поїхали. Розгон просто адський. Я вже їду 80 миль, 100 миль. 120 миль, це почти 200 кілометрів, на годину. Йо-моє, уявляєте собі таку швидкість? Тормози. Не хотілося б через місяць, втратити таку ласточку. Коротше, я маю просто все, про що я тільки міг мріяти. Так, відкривайте мені шлагбаум. Коротше, всі мене тут знають, я месний такий бізнесмен. Все ж таки свій статок роблю на фермерстві. Сподіваюся, що всі мої діла і надалі будуть йти настільки ж шикарно, як вони йдуть просто зараз. Так, хорошо, їдемо додому, Ні, я точно розложусь. Якщо я не буду зараз акуратно на цій машинці їздити, я реально розложу її. Ну нічого, якщо що, куплю якусь моднішу, ще крутішу. Нічого страшного, в принципі, в цьому не буде. Алло? Добрий день, Назаре Атамовичу. Слухайте, приїжджайте срочно на базу, то щось відбувається. Що саме відбувається? Не знаю, хтось приїхав, якийсь, не знаю, на чорному БМВ, коротше, X7 і сказав, щоб все тут забирали. В смислі убирали? Що забирали? Убирали? Куди? Не знаю, коротше, приїжджайте, бо я не знаю, тут відбувається якась недобра штука, коротше. Добре, зараз буду. Якщо це вже на чорній бехі приїжджають, то це походу... Подождіть, а що, вже пройшов місяць? Уже походу місяць пройшов. А я не заплатив по лізінгу, я задолжав бабки. Я задолжав конкретно бабки друзям, яким я вам говорив, але такі друзі, знаєте, яких лучше подальше триматися від них взагалі-то. Походу в мене все забирають. Походу треба рішати щось. І причому дуже швидко їхати туди. Треба зараз договарюватися. Чувствую, прийдеться щось віддавати. Желательно не почку. Це жесть, що тут відбувається? Ні, звісно, мені не близько їхати. Там уже фури загружають моє зерно нормально.
Тут уже загружають, даже джандіри все загружають. Ви чо, вообще вже в шокі? Да, вони вже вообще в шокі. Коротше, не в шокі, а я в шокі, блін, від того, що тут зараз відбувається, блін. Коротше, треба йти бистренько домовлятися з одною дуже-дуже нехорошою людиною, яка давала, звісно, мені всі бабки. Ну, чесно кажучи, не сказав би, що прям не дуже хороша людина. Добрий день, Валерій Валерійович. Я прийшов стати вам на коліна, попросити, не забирайте, будь ласка, всю мою техніку ще. Ну, хоча б пару днів, дайте мені ще трошечки, я верну вам ваш борг. Який я тобі, Валерій Валерійович, блін? Який борг? Я все забираю, в тебе була неділя. Тепер немає часу на те, щоб ти мені вертав. Поняв? Я забираю все своє. Будь ласка, пробачте, я дуже сподівався, що я встигну все оплатити. Ні. Я сказав, я забираю в тебе все, що я тобі дав. І більше. Ну куди ще більше? Куди більше забирати? Що, базу заберете, все заберете, поля заберете чи що? Я забираю все. Просто так тобі нічого не давалося, ти це знаєш. Тому давай, не возникай мені тут. Щоб через неділю духу твого тут не було. Ай, до речі, дім твій я також забираю разом з твоєю новою тачкою, яку ти там місяць назад наче купив за наші гроші, поняв? Добре, я вас зрозумів. Ну що, отак із мажора я швидко перевратився в зовсім нікому не потрібній людині, яка мала все, мала куча класної техніки, куча полів, куча всього. Але все це в мене забирають. Як ви бачите, все пакують, все грузять, джондіри. Коротше, що говорити? Просто-напросто оце все забирають. Я не знаю, скільки їм днів треба, щоб це все вивезти. Але я думаю, що менш ніж за 2-3 дня точно тут жодної техніки вже не буде просто-напросто. Можу сказати тільки одне. Мені дуже сильно не пощастило в тому плані, що в мене все ж таки забрали. Як ви бачите, повністю все тут пусто. Тобто жодної з технік немає. І ви запитаєте, де я взяв старесенький Passat? Я купив у одного із хлопців. Купив отакий старий Passat за останні свої збереження. Звісно, я ж не дурак, все ж таки деякі гроші я клав в банку і закопував під деревами. І купив собі отакий Passatик. Да, старенький, прикольненький. І знаєте, я в принципі руки не опускаю. Я знаю, чим я хочу зайнятися. Я все ж таки... Хай, мабуть, прозвучить це трошечки дивно, але колишній фермер. Тому, в принципі, я буду займатися знову ж таки фермою. І знаєте, де? В свого дідуся. Тому пропоную всім вирушати. Вирушати саме до мого дідуся, починати нашу нову історію про те, як я буду знову підніматися з нуля, по суті, до самих вершин. Ця дорога в мене буде, мабуть, не сама легка, тому що зараз жоден банк не дасть мені кредити. Тому що я не погасив попередні кредити до кінця. У мене дуже погана кредитна історія. Жодні друзі, товариші не дадуть мені жодних коштів. Тому, на жаль, мені прийдеться все робити самому і самому виживати. Просто по-іншому це не назвати. Ладно, сідаємо в мій старесенький Passat, який я купив, і будемо вирушати до дідуся. Я просто єдине, що знаю, що в мого дідуся залишилася стара його ферма, яку він, ну, так сказати, вже років зо 2, мабуть, взагалі не трогав. В нього є пару там своїх участків, деяка техніка стара, звісно ж, ну нічого. Як то кажуть, з чого не починай, а починати треба з самих низів. Тому будемо починати з самого низу і рости. Я все ж таки тут, поки до нього доїду, сподіваюсь, придумаю якийсь невеликий бізнес-план
для того, щоб в мене все вийшло, все було чики-піки, і я зміг знову піднятися на вершину, на гору Олімп. Ай, блін. Ну що ж, нарешті, милий дім. Нарешті я приїхав до дідуся. Ой, давно я тут не був. Давно. Дуже давно я тут не був. Я знаю, що в діда мого техніка стоїть, все тут є у нього, як завжди, але він уже досить давно, як я і говорив, цим всім не користується. Тому прийдеться цим всім користуватися мені. І починати своє діло з самого початку. Ну що ж, зустрічайте. Якийсь його, не знаю, допотопний, бліна, комбайн, Фордшіт. Без поняття, що це за комбайн. МТЗ, чи цей Беларус, ну МТЗ, правильно, Беларус, Мінський тракторний завод, всі діла. От така сілка стара, якась, без поняття, що за Vita S3P чи що, ну коротше, щось типу того. Плуг старий, ось ПШК-5. Коротше, тут стільки всякого хлама старого, вон. Розкидувач добрив, якийсь РЗТК. Старенький його, що це, газон? Наче газон. Дізель. Турбо дізель, блін. Ай, да. Прикол. От такий газончик мене жде. Коротше, за всім цим я буду, якщо дід, звісно, дозволить. Дивіться, яка педаля тормоза вже стерта. Якщо дід, коротше, дозволить, то я буду на цьому всьому ганяти. Якщо ні, прийдеться, блін, на щось думати друге. Да, нема тут ключів, случайно завести би його. Блін, походу немає. Ладненько. Йдемо до МТЗшки. Що там його МТЗшка? Ой, бог, який ти, блін. Ні, ну, чесно, більш-менш нормальна МТЗшка, тому не буду нічого говорити проти неї. Дід, як завжди, ухажував за всім, доглядав, як треба. Он, дивіться, який рульок у нього класний. А що з приводу комбайна, не знаю. Мені здається, що він уже не робочий, але можливо я помиляюся, можливо тут ще все працює. Але таке допотопне, це просто жах. Якщо взяти те, що в мене було до цього, то це все просто така стара техніка. І мені прийдеться, мабуть, що з неї починати і на ній же працювати. Да, у діда ось його город біля дома, тут він зазвичай картоху свою садить. Отам за забором, зараз покажу, за забором тут його ще два паї. Он один із них, який вже давно бур'яном всім чим тільки можна поріс, і он другий там правіше так само. Все заросло, все тут уже прийшло в негідність, ну негодність. Тепличка в нього є, теж він уже нею не користується. Ну, коротше, багато чим він тут не користується, а мені прийдеться цим всім користуватися і розвивати цю ферму. Розвивати дідову ферму. Так? А що ж поробиш? Я все ж таки хочу вернутися до своєї Бентлі. А можливо й до Феррарі. Можливо, ще щось крутіше куплю, не знаю. Можливо, ще щось крутіше зроблю. Без поняття. Треба починати. Малесенький план у мене є. Почати поки що з дідової всієї техніки. Потім, якщо що, трошечки якось апгрейднутись. Типу, щось змінити, щось купити новіше. Можливо, більш якесь крутіше. Але першим ділом треба взяти дозвіл у діда на те, щоб тут цим всім займатися. Ну, що сказати, з дідом поговорив, в принципі, дід дав добро. Значить, можна тепер першим же ділом виїжджати, користуватися його полем, сіяти, все, що потрібно, все робити. Єдине, що ми домовилися з дідом, що він мені спочатку позичить трохи грошей.
тому що в мене поки що їх немає. Volkswagen я продавати поки що не планую. У мене є невеличкий бізнес-план, я хочу його втілити. Який саме? Ну, дивіться, якщо взяти так по-простому, я хочу для початку посадити пшеницю, зібрати пшеницю, продати її, заказати пару автомобілів з, ну, не знаю, можливо, з США, можливо, десь тут по місцевості знайду якісь розвалюхи, трошечки їх підлатати і відкрити невеликий свій салон, де я можу якраз таки продавати їх. І так потихесеньку розвиватися. Можливо, автосалон мені буде приносити прибуток, потім буде приносити прибуток поле. Тобто всім цим займатися і розвиватися. Так, я пропоную приступати до роботи. А то лялякати вмію дуже багато. Да, наскільки він вилизаний, красивий МТЗшник просто. Я не знаю, як дід його хранив, як він за ним дбав, але реально дуже гарний тракторець мені попався. Дуже гарний екземпляр, так сказати. Ну, не знаю, я швидше всього, що його залишу собі, як в музей типу буду ставити. Якщо все піде по плану, якщо все буде так, як я хочу, я дійсно зроблю якийсь невеликий такий музей, з чого я починав. Так, давайте приєднувати для початку. Оп, є, поїхали. Поїхали, першим ділом займемося, будемо все, прибирати з того поля, весь той бур'ян, який там заріс. Треба все плугом все пройти і все виорати. Блін, капець. Як я давно не їздив, як я давно не був роботягою. Чесно, я не хочу. Я хочу найняти якихось типів, якихось тут місних цих алкашню якусь місну. І чисто дати їм, хай вони працюють, а не я. Я так привик бути керівником, а не оцим звичайним робітником. Вийшло все навпаки. Тепер я звичайний робітник, так сказати. Так, ладно, поїхали це все знищувати. Жесть, роботи тут. Фу-ху! Я думаю, що за день я точно сьогодні зроблю. Чесно, єдине, що я не розраховую, це я не знаю, наскільки я швидко це зроблю, тому що я реально дуже давно не працював в полі. Я звик тільки командувати, відразу кажу. Ця робота явно затягнеться надовго. Да, я не знаю, як тут дід це все сам робив. Я все ж таки планую наймати якихось робітників, але в майбутньому. Зараз зрозуміло, що зараз на це немає коштів просто-напросто. Ладно, менше слів, більше діла. Треба працювати. Да, півдня пройшло, як не знаю що. Але саме головне, що я встиг все зробити. Я встиг це поле повністю програти і тепер оранку зробив. І тепер можна їхати. Трошки почилити. Чесно, я дуже давно так не працював тяжко. Тяжова робота, що сказати. О, а що це дід у сусіда забув, він бачу з вікна. Тю, странно. Дід щось у сусіда забув. Може він викуплює в нього цю ділянку, не знаю. А, подождите, це ж... А, дід мені розказував, що він купив ще одну хату. От де вона, блін, я поняв. Все, ладно. Так, хорошо. Що ли піти підкачатися, чи що? Бо я так втомлююся, що мені здається, що треба дійсно
Мене пропустять? Ні, мене не пропустять. Я думаю, що мені дійсно треба йти, підкачати трошечки прес, підкачати все. А то з моєю фізпідготовкою явно все погано. Ой, якийсь щось знайшов, коротше, ладно. Блін, і що? О! Що тут? Швєтоплонов. А, йо. Трактор Урус це 360, щось там. Я не поняв. Обіщення, я яко автор прагне поджитковать wszystkim тестерам, особам, którzy помогли przy powstaniu ще мапу. А, я поняв, це коротше він щось пише про те, що дзінькує шалего серце. Він, коротше, дякує всім тим, хто допоміг, ясно, я поняв. Раніше польську колись вчив дуже давно не в школі, а сам вивчав і ходив до репетиторів, але це було дуже давно. Чесно, вже забувся, але треба якось буде відновити це все. Боже мій, куди там дорога уходить, я не знаю, я туди ще не їздив з дідом ніколи. Так, ладно, чо з соляра даром пропадає, надо... Де вас стільки набралося, ви мені скажіть, блін? Тільки я підходжу до трактора, сразу куча, блін, машин тут їздить, блін, тут просто, я не знаю, дофіга автотранспорта ганяє. Ладно, відійшли від діла. Я, якщо все вийде, я десь тут неподалік куплю собі діляночку. Можливо, колись побудуюся, а ще планую все ж таки займатися підтриманими автомобілями, і тому треба все ж таки мати якусь невелику ділянку з гаражем, де можна буде її всю цю техніку ремонтувати. Так, як там плуг у діда стояв? Наче отак стояв. Чи? А ну, опустим. Ага, да, отак він у нього і стояв. Все, скидаємо. Ладно, трактор, блін, подождіть, я не пам'ятаю, у діда є керхер чи не... Керхер? Чи його нема в нього? Блін, у мене на базі точно був керхер. Надо було бистренько скомуниздити його. От йо-моє, нема у діда керхера. Ладно. Буде грязний трактор, нічого страшного. Якщо що, дід прийде, сам його з відра помиє. Не буду я зараз його мити і цим займатися. Не встиг я надовго відійти, як дід сказав мені: синочок, ти, пожалуйста, нікуди не тікай, блін. Тобі треба ще зайнятися ділом. Я кажу, яким? А він каже, зараз же ж сезон посадки. Чесно кажучи, я діду казав, що я це, звісно, все знаю. Ну, блін, йому не доходить і каже, давай уже виїжджай, давай, йди на поле, працюй, що ти сидиш? Коротше, пацани, я погнав. Я погнав садити пшеницю. На тому полі якраз таки, яке я орав. Ну, звісно, а де ж я його ще буду садити? І тепер, щоб мені звідси виїхати, мені треба, блін, заводити цього монстра. Мені треба МТЗ-шкою підчіплювати оцю сіялку. Коротше, робота є. Саме головне, що робота є. Треба щось придумати з пасатіком. Він в мене з фаркопчиком, з усім. Я не знаю, чи всі пам'ятають чи ні. Я думаю, що мало людей, звісно, зрозуміють, до чого це відсилка. Сам Passat, то понятно, і ще й плюс номера. Такі ж самі, як сама перша така конкретна моя серія по Farming Simulator 2022. Так, ну не суть. Погнали працювати. Треба заводити цей древнющий апарат. Фу, капець, блін. Ну він реально дуже допотопний. Прям сідушка, подивіться, йо-моє. Ой, як то кажуть, ще дід мій колись на цьому працював. Так мій ще досі працює. Як би там смішно не було. Ладно, виїжджаємо. По-моєму, по висоті він має тут пройти. Ну да, якщо він... Да, він проходить по висоті все. Ну якщо він ці балки не задіває, значить точно проходить. Блін, завівся з півтичка. Я не думав, що так відразу він просто легесенько його чик-пирик і він уже завівся. Капець, прикольно. Ну, видно відразу, що дід за цією технікою всі дивиться. Так, мені тепер саме головне не задавити там свій Passat. І я швидше всього... А, хоча ні, я зможу. Я зможу нормально тут виїхати, якщо я нормально його поставлю. Мені саме більше подобається, знаєте що? Те, що дід тут такі лампи поставив ззаді. Прям вообще діодні якісь, дуже яркі, дуже.
Я не знаю, на що він їх такі ставив, ну, походу, не було ніяких інших. Так, хорошо. А комбайн розкладається якось чи ні? Коротше, не знаю, походу якось розкладається, але не в цій житті. Окей. Я не знаю, де він кожух і оце все подівав. Тобто тут же ж має бути кожух, на якому не буде видно, ну, через який не буде видно ці цепки, ролики, оце все. Ну, коротше, немає, то немає, то що я зроблю? Так, йдемо за сілкою. Але подождіть, за якою сілкою? Мені перед тим, як сілку брати, мені треба її заправити. Тому беремо зілка. Коротше, цього, зілка, газона. Газона. І. Хоча подождіть, по-моєму, в діда десь був. Десь був прицеп. Да, по-моєму, в діда був прицеп. Зараз візьмемо, коротше, прицеп, нагрузимо туди оце якраз таки насіння, привеземо, завантажимо всю цю сілку і поїдемо сіяти. Розумію, що це трошечки неприбутково, трошечки невигідно. Те, що я купляю іменно там пшеницю, грубо кажучи, в самий сезон посіву, ну, понятно, що вона втридорога буде коштувати. Ну, коротше, що поробиш? Треба якось виживати. Я ж казав, що у діда десь був прицеп, блін, старий. Я пам'ятаю, що він колись ще дуже давно його купляв. Звісно, при царю гороху ще його номера якісь такі галімі, чесно кажучи. Тому що, в принципі, у діда, щоб ви розуміли, в нього були знайомі з цих МРЕО, з цього всього, і в нього завжди номера оце були 50055. Ну, точно, типу, повинні бути п'ятерочки номерки. Ну, блатний такий, знаєте, он дивіться, 000550, типу того. Я, звісно, по одиничкам, але і п'ятерочки теж полюбляю. Я тільки не пам'ятаю, на комбайні в нього теж були номера чи ні? Ні, походу не було. Ну ладно, не суть. Сідаємо тоді в пасасатік і будемо їхати. Фари обов'язково включаємо. І погнали. Треба причіплювати прицеп і їхати купувати хоча б трошечки насіння пшениці для того, щоб висаджувати. Прикріплюємо, так, і прикріпили. І погнали. Блін, капець, як воно не дивиться, звісно, до мого пасата такий прицеп, але, блін, прикольно, що сказати. Ну, блін, старенький прицеп, що ви хочете від нього? Так, куди мені там їхати? Блін, треба піти до діда запитати. Чесно, забув, куди їхати. А на що я тут став тоді? Так, ладно, трошечки назад. Ща піду до діда запитаю, куди там мені їхати, де купувати це насіння. Бо я, чесно кажучи, вже давно тут все не пам'ятаю. Де воно, що знаходиться, куди їхати, чим займатися. Так, ну що, от ми і на місці. Нарешті ми сюди доїхали. Я попередньо вже замовив все, тому, в принципі, на мене вже має чекати, як ви бачите, мій грузик. От стільки мішків я купив. Не знаю, сподіваюся, мені все це влізе. Хоча, чесно кажучи, це стоїло взагалі не дешево. Але що поробиш? Треба працювати. Так. Блін, ну вони тут, звісно, їх красиво сфасували. Все по 50 кг, типа. І скільки тут? Раз, два, три, 4, 5. 250 кг. Блін, ну я 250 кг так зараз не підніму. Треба, походу, йти шукати хлопців, хай грузять мені погрузчиком якимось маленьким, чи що, я не знаю, ну я просто сюди це все так не підніму. Хіба що по одному буду його так ставити один за одним. Да. Роботи багато. Ну, поїхали. Я став все-таки чорноробом знову, і тепер маю це все робити сам. А не так, як раніше за мене це робили люди. Не знаю, звісно, чи мені цього вистачить, але в принципі по 250 літрів, і в мене тут зараз 250, 500, 1000, 2500 літрів насіння.
таке під вопросом, чесно кажучи, ну, якщо що, ще буду докупляти. А так, прийшлось, да, просити тіпів. Тіпи мені дали тележку, з якою я все ж таки зміг туди трошечки дозагрузити, потім перетягнув, ну, коротше, ледь загрузив. Тепер залишилося діло за малим, тепер треба їхати на ферму і відразу в сілку це що ли грузити, ну, по одному мішку будемо. Щас якось придумувати з дідом. Ой, боже, знайшов я собі роботу. Чого я вирішив знов стати фермером? Ладно, це моя дитяча мрія, можливо, так і треба. Так і треба ставати фермером. І ставати при цьому не таким, як я був до цього, що все в кредитах і все в долгах і все в якихось займах, а нормальним, справжнім, настоящим фермером, який буде розвивати до кінця свою ферму. Можете, коротше, навіть не питати, що в мене сталося, тому що якщо я отак поверну камеру, ви побачите, що я їду зовсім не з тим прицепом. Просто-напросто дідовий прицеп поламався. Поламався так, що, коротше, не можна вже було нічого зробити, тому позичив у хлопців ось такий причіп на те, що на пару днів. Якраз мені вистачить зараз, щоб всі мішки там загружати в сіялку, і потім я їм, якщо що, його поверну. Дякую їм, звісно, що вони мені погодилися його позичити, але як по-другому. Ой, будемо ще щось з дідом рішати, коротше, як нам зробити так, щоб цей прицеп, який у діда стояв, щоб він працював, а не ламався. А не будемо віддавати, і якщо що, буду купляти ось такі, як от зараз малесенький такий прицепик. Мені такий взагалі по приколу, прям нравиться. Даже он, мій пасатик, взагалі з ним справляється на ізі, тобто йому не складно там тягнути. Ой, окей. Глушимо. І йдемо працювати. А саме, зараз буду звати діда і будемо загружати цей прицеп, а потім будемо разом з дідом загружати оце все насіння в сілку, он ту, яка отам у нас стоїть. Коротше, ладно, пішов я поки що білоруса заводити, а потім діда буду звати. Ого, та ти що, як часики завелися, ви бачили? Прикольно. А потім буду з дідом загружати. Коротше, діла ще багато. Точніше, роботи, так. Так, ну що, як ви бачите, сілку підігнав, тепер настав час все закидувати. Все сюди закидувати. Подивіться на цей бункер просто. І будемо зараз іти і сіяти пшеничку. Так, хорошо. Погнав я це все закидувати. Думаю, за часик точно справлюся. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Роботка кипить просто-напросто. Хочете прикол? Як я узнав, ця сілка не проста, оказується. Я чогось думав, що це просто звичайна сілка. А вона ще й з твердими добривами. Тобто можна в неї завантажити ще тверді добрива. Вмістимість її 650 майже літрів я сюди закинув. Тобто мені цього насіння вистачить, я думаю, з головою. Тому зараз прийдеться, мабуть, що глушить і їхати за твердим добривом. А що поробиш? Треба тверде добриво. По-іншому ніяк. Я думав, я вже виїду в поле, но, як оказалося, в долі свої. Все ж таки якісь приколи є. Погнали тоді
Знову за твердими добривами. Ну що, я бистренько з'їздив, смотався туди. Звісно, мене запитали, коли ти мені віддасиш прицеп. Я сказав, що я поки що не можу їм віддати прицеп їхній, але все ж таки купив у них пару мішків добрива. Ну, як сказати, пару. По-моєму, 8 мішків, якщо я не помиляюся, я купив добрива. Тепер цього мені має вистачити, щоб закинути в сіялку і поїхати нарешті саджати пшеницю. Погнали. Погнали знов все закидувати і знову виїжджати в поле. Хоча в поле, в принципі, я вже виїжджав тільки коли з плугом працював. Так, під'їжджаємо. Блін, взагалі нічого не видно. Я не знаю, як тут хто орієнтується. О, нормас. Піде. Краще вже все одно не стану. Тим паче задки. Ну що, я все загрузив. В принципі, насіння є, добрива є. Тепер можна з цією сілкою виїжджати в поле і працювати. Я не знаю, дід звідси виїжджав взагалі з нею чи не виїжджав. Ну, походу, що виїжджав, наче вона має тут пролізти. О, да, пролазив. Прям з запасом. Походу цей запас він брав під комбайн, я так розумію. І дороги, в принципі, широкі. Нормально. Якщо не помиляюся, ця сілка наче на 3,5 щось метра, типу того. Чи 3, чи 3,5 метра. Ну така, типу, стара добра сілка. Він її не міняв уже з часів, я не знаю навіть яких. Коротше, дуже давно не міняв. Опять дід щось тут. Хоча я вам уже говорив. Дід там уже живе, мені віддав свою хату, а сам пішов в сусідню, яка в нього ще одна є, ту, що він викуплював. Так, ну що, їдемо тоді сажати? В принципі, маю за сьогодні посадити пшеничку, якщо все буде добре. Сподіваюсь, до вечора встигну це все зробити. Блін, ну поки я це все закінчив, щоб ви розуміли, уже ніч наступила. Але я все зробив. Поле повністю засіяне, добрива повністю закидані, тверді добрива саме. Так що, в принципі, чекаємо тільки одного. Чекаємо сезону, коли можна буде збирати і отримувати свій прибуток. Так, там же ж нікого немає. Наче нікого немає. Чесно, не бачу із-за тої стоїчки. Ладно, фіг з нею. Все, наконець-то я можу їхати відпочивати вдома.
Всім привіт! І ви на каналі AtomPlay, і ми продовжуємо мою фермерську діяльність. Як ви бачите, зараз уже нарешті посвітлішало, я якраз таки виспався, бадьорий і готовий продовжувати працювати, особливо розвивати свою ферму. Ну, як ви знаєте, чого мені саме найбільше не вистачає, і що я не можу, звісно ж, робити, це брати кредит і мати досить таки багато грошей. Тому, як я і обіцяв, я хочу зайнятися продажем старих автомобілів. Сподіваюся, що щось з цього вигорить, і я все ж таки зможу отримати якийсь прибуток, і цей прибуток все ж таки, ну, так сказати, потратити на досить таку хорошу техніку, для того, щоб в діда не працювати на його, звісно ж, МТЗ-шках, на оцьому всьому його старому обладнанні, а купити хоча б якесь підтримане, більш новіше, більш європейське, сучасне, на якому буде менше втрат. Тому що, якщо ви можете подивитися на цей комбайн, ну, реально, він уже давно застарів. Ford Schritt E512, я більше чим впевнений, що в нього досить великі втрати під час збору врожаю. Я не знаю, треба йти говорити з дідом, треба його запитувати, чи можна продавати, чи не можна продавати, чи він хоче щось з ним робити, чи як. Ну, коротше. І саме головне, що нам ще потрібно, нам потрібно позичити у діда гроші. Тому що я хочу купити деякі автомобілі, трошечки їх полагодити і, звісно ж, продати. Ви запитаєте мене, а де буде мій автосалон? Ну, скажімо так, на перший час, звісно ж, тут. Звісно, все буде прямо тут стояти. Я вже прогледів деякі варіанти, подивився на них і, в принципі, знаєте, готовий вам показати. Але перед цим потрібно поспілкуватися з дідусем. 5 minutes later. Привіт, діду. Слухай, в мене є до тебе прохання, якщо можна, позич мені, будь ласка, пару тисяч гривень. Ну, так сказати, трошечки. 40 тисяч всього-навсього, якщо можна. Внучок, ну я, звісно, можу тобі позичити, але ну ми якби так не домовлялися. Ти взяв моє поле, бери, працюй, заробляй і трать собі гроші. Діду, ну я все розумію, але, на жаль, склалися так обставини, ну що мені просто-напросто немає куди діватися. Мені потрібні кошти для того, щоб трошечки покращити техніку. Синку, ну я, звісно, все понімаю. Ладно, якби не був би ти моїм внуком, фіг би тобі що дав. Щас піду, найду щось в хаті. Чув, діду, почекай, не йди. Хотів тебе запитати, можна мені продати твій комбайн, чи ти все ж таки його хочеш собі залишити? Ну, той ж там стоїть якийсь там 512-й, ну ти поняв. Це ж твої комбайни. Ну дивись, синку, я хотів його залишити, в принципі, ти ж бачив, в якому він стані. Але якщо тобі, ну прям дуже горить і ти хочеш бистро якось заробити кошти, я не проти. Продавай комбайн, але трактор мій не трогай, не чіпай його. Цей трактор має залишитися у нас в господарстві. Так само мій газончик. Ти ж бачив, який він отполірований. Я його лічно полірував. Добре, діду, зрозумів. Ну, дякую хоча б на цьому. Хоча б щось можна буде змінити в нас на фермі. На, тримай, внучок, бабки. Тільки дивись обережно, будь ласка, не так, як минулий раз. Ти пам'ятаєш, ти погруз був в долги. Ти їх ще всі не віддав. Тому не треба тут ними тринькатися. Розполагай ними розумно. Зрозумів мене? Так, діду, зрозумів. Буду намагатися розумно ними розполагатися. Я сподіваюся, що в мене все вийде. Я знаю що. Давай так, я тобі обіцяю, що ми, якщо розкрутимося, я тобі подарую класнючу тачилку. Будеш їздити самим крутим перцем на селі просто. Поки я у діда брав бабки, трошечки пошукав ще варіанти, і оказалося, що в нашому селі є пару варіантів. Тому, в принципі, пропоную не затягувати і їхати бистренько купувати ці варіанти, дивитися і купувати. Так, як ви чули, дід, в принципі, мені дозволив продати цей комбайн, але я думаю, що я цей комбайн буду продавати тільки після того, як зберу врожай. Ну, якщо швидше всього. Дивіться,
план такий. Якщо в мене дуже швидко підуть продажі автомобілів, і я все ж таки буду по чуть-чуть їх продавати, розвиватись і так далі, в мене з'являться лишні кошти, які можна буде не вкладати ні в що, ну, типу там, для себе залишати, то я ці кошти, в принципі, вкладу краще. Ти не будеш переходити? Я ці кошти вкраду. Так, я до цього вкрав кошти, тепер я їх не краду, а вкладаю. Ну, типу, на своїй минулій роботі, на своїй минулій фермі, все ж таки, походу, швидше всього, що я вкрав гроші, якщо в мене вони десь пропадали. Або витрачав нерозумно. Тому, думаю, вкласти ці кошти і все ж таки купити нормальну техніку, а не працювати з тою, яка зараз там є. Боже, що тут у нього відбувається? Да, я вже попередньо домовився з цим дядьком, що я приїду до нього, подивлюся. Ось така ласточка. Я думаю, що всі розуміють, що це Лада четвірочка, по-моєму, якщо я не помиляюся. На такому прикольненькому салоні, в принципі, такий же салончик, як у мене був на Бентлі. Один в один, просто-напросто. Ну, що вам сказати? Мені саме головне, щоб ця машинка заводилась. О, а що півник робить в салоні? Походу зі мною поїде. Блін, та щось не заводиться, я вже 4-й раз пробую, ану. О, завелась. Клас. Так, окей. Походимо, подивимося. Ну, в принципі, я скажу, на вигляд, наче з нею все добре. Типу, можна розглядати, можна брати. Я думаю, що людинка, яка її продає, все ж таки мені трошечки уступиться. Він, звісно, не хоче. Точніше, вона не хоче. Вон, ви бачите, вже стоїть на мене зирить. Але прийдеться з нею поговорити і попросити, щоб трошечки уступила мені. О, в неї ще тут якась рухлядь є. Тойота. Управляй мрією, да. Урус, чи що це? А, Зетор. До речі, Зетор це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, польський трактор. Що він у нас тут робить, я не знаю. Ладно, окей. Та боже, корови, успокой своїх корів, блін. Коровниця. Вон у неї шкода новенька, ну звісно. Привіт, ми з тобою вже якось розмовляли по телефону. Ти сказала, що твоя ціна 15 тисяч за цю ласточку. Давай скинеш трошечки, хоча б 2000 там на бензин, я заправлю хоча б повний бак, зможу заїхати, ну, покататися на цій машині, якщо ти не проти. Привіт, я що тобі тут дурочка чи що якась? Немає мені що робити тобі скидувати 2000 для того, щоб ти просто покатався тут по селу у нас, поганяв, да? Це що, у тебе перша машина буде чи що? Я ж он бачу, ти приїхав на своєму пасаті. Думаєш, я тобі дам? Ще й з крутими номерами такими? Ну, як то кажуть, питка не питка, я хотів би, ну, давайте хоча б на 1000 скинете. Ну, не за 15, а за 14. Я готовий забрати. Прямо сьогодні. Гроші на руках. Ну, ладно, давай. Так уж і бути, я тобі трошечки скину. За 14, давай забирай тоді. Сьогодні забираєш чи завтра? Та сьогодні заберу, я прийду до вас це трошечки пізніше. Заберу цю машинку і поїду. Поїду кататися на ній по селу. Дякую вам за покупочку. За продаж, точніше, вибачаюсь. Немає за що. Головне, щоб тебе ця машинка радувала і приносила задоволення. Вона була в мого діда, знаєш, якби дуже давно. І... Так, була дуже весела історія, спасіба, бліна, я поняв, у якогось її діда було. Нема мені що робити, блін, її вислуховувати. Людині, походу, немає з ким поговорити, чи що, я не знаю. Чи не наговорилася за цілий день. Коротше. Чого? Чого тут происходить? Що тут відбувається? Алло, господа. Ладно. Мені треба ще в одне місце заскочити, поки я тут поряд. Здається, в сусідньому ще домі десь. А, о, да. Да, о, бачу. Бачу вже з вікна. Не знаю, чи ви бачите цю ласточку. Я точно бачу цю ласточку, яку я ще одну зібрався. Блін, тільки я безпардонно тут заїжджаю. Навірно, ні, я, навірно, не буду таким. Так не можна. Треба ставати біля двору і йти, якщо що, до людини. Так, фари вимкнув, акумулятор не сяде. Все, пішли. Вимкнув? Подожди, я не вимкнув. Коротше, ладно, фіг з ним.
Є хто вдома? Чи нікого не. О, є. Препрошую, панство, чи можу я вас тут купити буханку? Ми наче зізвонювалися, домовлялися, що я приїду подивитися на неї. Я ж сподіваюсь, ви не проти, ні? Ну, якщо мовчать, значить не проти. Бо якщо будуть бити, то треба тікати. Так. Ну і наступний мій лот це ось така буханка. В принципі, в селі вона завжди всім буде потрібна, тому що це такий незамінний апарат. Звісно, ламучий, як не знаю що. Задні ляди он відчиняються, тут інструменти трошечки є. Подивіться, який багажничок у нас. Не поняв, керхер є. В смислі? Чи... Чо? Oh my. Керхер в УАЗіку, блін? В буханці? Серйозно? Прикол. Ладно. Так. Ну тут, коротше, все як завжди. Дуже простенько. Со вкусом. Правда, не нашим вкусом. Ну, коротше, машинка для того, щоб її швидко сплавити. Чисто, я думаю, підійде нам. Фари працюють, показчики щось. Показчики теж працюють, до речі. Так, окей, нормально. Попробуємо зараз завести. Ну, це нормально. З першого разу вона не заводиться, все як завжди. Ох! Щоб якщо переданула тут, ну, типу, вихлопом, було б взагалі чотенько. Так, а якщо дати газку, вперед їде. Вперед їде, а назад. Блін, а що в тих зеркалах можна побачити, я не знаю. Хіба що завтрашньою смерть свою. Або смерть з косою. Так, окей. В принципі, трогається все так, як треба. Надо тільки глянути було б, чи працює повний привід. Мені от що саме цікаве. Ну ладно. Якщо що, хай наступний користувач, покупець буде це провіряти. Пішов я домовлятися. Будемо забирати цю буханочку. Ну, що я можу сказати? В принципі. А чого ви стоїте? Кого ви чекаєте? Що там зустрічні? Чого машини не зустрічні? Що тут відбувається? Так, ладно. В принципі, я можу сказати так. Я подивився ці всі варіанти, да? Мій вердикт, що я підійду, заберу і можна, в принципі, з цим працювати. Трошечки треба буде поремонтувати ці машинки, але нічого там такого прям критичного, страшного немає. Зараз бистренько їду на СТОшку, десь тут дід казав, під селом у нас СТО є. Попробую домовитися, записатися, можливо, запишуть мене і я зможу агротехнік. О, це походу туди, куди мені треба, бо він так і казав, що воно так і називається. Відчиняються ворота, ні? Я поняв. Ну, в принципі, все як завжди, треба самому відчиняти ворота. Я навіть не здивований. На кнопочку вон відкрили, ну ладно. Ух ти! Ух ти, який прикольний експонатіще! А можна мені його забрати? Я би хотів собі його забрати. На такому попрацювати. Я думаю, було б в одне задоволення. Немає тут. Блін, немає якого він року. А можна сюди залізти якось? Ну що це за апаратіще? Ладно. Блін, ну прикольний. Так, хорошо, я сюди не за цим приїхав. Я приїхав домовлятись. Там робота кипить, я бачу. Я приїхав домовлятися за те, щоб мені трошечки поремонтували мої машинки. Так. Зетор. Якийсь цей сервіс. У них тут підйомнички такі непогані. Прикольно. То наче просто клієнт якийсь стоїть там. Добрий день. Хотів запитати, з ким можна поговорити з приводу ремонту? Привіт, дорогий. Слухаю, з приводу ремонту можеш поговорити зі старшим. Старший там у нас на касі сидить. Директор наш. Тут я тобі нічим не допоможу, записати просто так не зможу. Ага, дякую, я зрозумів. Значить, зі старшим треба поговорити, да? Ой, я сумніваюсь, що мені сюди можна. Трошки не в ті двері зайшов.
Окей, ідемо до старшого. Можна записатися, мені треба зробити сальники на ВАЗ-2104 і поміняти топливний насос на буханки. Не пам'ятаю, як там УАЗ, що то там буханка, наче так воно називається. На коли можна записатися? Привіт, ну в принципі можна і сьогодні попрацювати. Якщо встигнеш до 6, підвозь техніку, завтра можеш забирати. Стоїти це буде тобі недорого, ну з запчастинами з усім десь 2-2,5 тисячі гривень. Влаштовує. Та, звісно, влаштовує, блін, ще питаєш. Ладно, давайте тоді мене записуйте на 6 годину вечора. Я до 6 постараюсь привезти вам техніку, чи це транспорт, і відремонтуєте мені. Бистро все порішалося, я думав, що воно буде набагато довше. Ну, слава Богу, мені повезло в цьому плані. Все поки що складується так, як мені потрібно. Так, план дій. План дій дуже простий. Їхати додому, ставити пасасатіка і потім іти пішки, звісно ж, до тої жіночки, забирати Жигулик, привозити його сюди, потім знову йти пішки, до буханки і буханку точно так само сюди привозити. Да, ладно, поїхав я додому. Не знаю, може мені дійсно. Я от це поки їхав, думав. І знаєте, що я надумав? Може дійсно продати комбайна і купити якогось більш-менш підтриманого нормального? Да, ця ідея мене все ж таки не полишає. Але, в принципі, зараз мені комбайн не потрібен. Я ще що думаю, можна, в принципі, продати дідовий комбайн, взяти в оренду на день-два чийсь комбайн, попрацювати на ньому, віддати його і, в принципі, цього буде, я думаю, достатньо мені. Трошки зекономлю коштів на те, що на покупку свого комбайна насобираю і потім куплю нормального. Можливо, не в цьому сезоні, можливо, не в наступному сезоні. Ну, подивимось, як піде бізнес. Я думаю, що мені все ж таки вдасться стати нормальним, успішним фермером і плюс нормальним, успішним бізнесменом. Як ви чули діда, дід заборонив продавати тільки його газон і заборонив продавати його МТЗ. А все, що йде до МТЗшки, типа сілки, типа цього плуга, це все можна продавати. Подожди, це ж плуг? Наче да. Наче я не помиляюсь. Ну плюс в мене ось є для мінеральних добрив ось така штучка, теж її можна буде, в принципі, продавати. Я перейшов би все ж таки на рідкі мінеральні добрива для саме полів. Ладно, менше слів, більше діла, більше роботи. Так. Ну, машинка наче завелася, значить, з нею нічого не зробили. Бог ти мій, які тут лампові підсвітка. Мені прям по кайфу така підсвіточка. Дякую. Вибач, будь ласка, що я такий лошпет. Ой, блін, давно на таких машинках не їздив. Колись дуже давно я на такій вчився їздити. Ще у мого батька була така машина. Блін, чесно, прикольна ракета, але чомусь тоді я не шанував і не думав, що це прям таке щось суперове. Я думав, якийсь отстой. Ладно, це було досить давно. Зараз ці часи вже пройшли, тепер точно таку машинку треба на металобрухт. Тому що вона не українська. Я люблю тільки українські або якісь європейські тачки. Так, ну на мене в принципі ждали, тому я думаю, ой, вибачаю, що вас дальнім засліплюють, тому в принципі я думаю, мені можна сюди заїжджати. Оп. Заглушили. Так. Я тут... А де дівся той тип? Ну ладно, фіг з ним.
Я тут, в принципі, домовлявся з вашим керівником, що я підвезу тачку. Ось я підвіз, ми там на сальники домовлялися, салінблоки домовлялись поміняти на цій машинці. Так, я знаю, мені в принципі керівник казав, що тут якийсь під'їде там з УАЗиком і Жигулем. Окей, сьогодні зробимо. Запчасті вже в принципі ми заказували, десь через годинку мають під'їхати. Дякую, я якраз через годинку підскочу до вас з буханочкою, підвезу і теж її треба буде трошечки підлатати. Так, хорошо, на мене в принципі очікували, я в принципі довольний цьому. Тепер залишилося просто поїхати за буханкою. Піти за буханкою, блін, пішки, а потім пішки йти з дідової хати, блін, йти аж сюди, щоб забрати буханку. Потім буханкою приїхав забрати, йти знов пішки, щоб жигу забрати. Фу. Я собі упрощу трошки задачу. Я позву корішів, хай коріші мені допоможуть перегнати автомобілі. Ну, ми, в принципі, приїхали з моїми корішами. Он цей мій знайомий дружбанчик. Колись раніше теж, кстати, займався фермою. Але зараз, на жаль, закинув все, купив собі отаку машинку G-Line. Блін, реношку Лагуну. Каже, колись у нього була, потім він її продав і ще раз вирішив її купити, переробив прямо на тюнінгі, на фарші. Да, прикольна тачулка. Сподіваюсь, колись до таких теж дойду, буду такі продавати, але першим ділом ось такі дві шкарабайки. Так, ну що, ми тоді з пацанами погнали їх переганяти до мене додому, як бачите, вже ніч настала. Але, в принципі, з механіками я домовився, вони сказали, можна і ввечері приїжджати, ночі навіть забирати мої чортопхайки, щоб вони більше тут і ніколи не знаходилися. Ну, я сказав, я, в принципі, не проти, тому поїхали переганяти ці тачулки. Я вирішив, так як я ще не їздив на буханці, поїхати, коротше, на буханочці додому, попробувати, що це взагалі таке. Як мені... Ой, дядь, вибач, ні, цього разу я вас пропускаю, блін, бо тут я знов винуватий. Я ні разу на буханці не їздив, але по слухам це така перевернута машина просто, ну, в тому плані, що тормозиш, тебе вперед так клоне, що наче зараз ти на дибки станеш, не знаю, там, ну, типу, вперед прям носом зариєшся. Потім повертаєш, тебе може зі сторони в сторону вообще кидать. Мене вже кидає, я їду тільки 40 з чим-то кілометрів. Але є і плюси. Це досить таки проходима машиночка. Так, добре, ми вже біля дому. Ой, тормоза в неї, звісно, по сравненню з Бентайгою моєю, взагалі ідеальніші. Ладно, жартую, які ж там можуть бути ідеальні тормоза. Єдине, що я не знаю... Блін, я думаю, знаєте що? Ні, ну хай сьогодні ще стоять в гаражі. Сьогодні я поставлю ці машинки в гаражик, ось тут, в нашому цьому гаражі. А от завтра я їх виставлю біля двору і хай там собі стоять, потихесеньку продаються. Бо треба, щоб всі бачили, що ці машини продаються, треба ще наліпку наліпити, типу продаю. Так, є. Саме головне, що? Фари. Ага, клас. Запаркувався так, що. Ладно, вийду через другі двері, нічого страшного, в принципі. Ой, не ті двері. Не ті двері, ладно. Вийшов через Magic. Через двері, яких не існує просто-напросто. Так, десь там мої дружбани ще мають під'їхати на Жигулику. Ну, слава Богу, мої друзі все ж таки пригнали мені цей Жигулик. Я думав, що вони його десь по дорозі, блін, розіб'ють. Кажуть, тормоза трошки несправні, але, типа, для продажі нормас буде. Ну, і я так думаю, що для продажі чисто... Так, де там мій фонарик? Подождіть, я забув. А, во. Чисто оці дві машиночки, чисто цих два транспорта, я думаю, для продажі прям ідеально. Типа, краще вже і бажати не треба. А там, в подальшому, можливо, перейдемо трошечки на іномарки. Ну,
чесно, для початку я хочу, от, наприклад, оцю жигу продати за 20-ку, ось цей УАЗик продати десь за 30-40 тисяч гривень, тому що в ньому там є ще, ну, ви ж бачили, блін, шланг з омивачем, куча всяких. Це типу як технічка цей УАЗик взагалі був в якоїсь людини. Тобто продати це все ж таки з націночкою, причому хорошою. Якщо вийде, продам в цьому місті, в нашому селі. Дівчина. Якщо не вийде, буду їхати, можливо, в місто, продавати десь там, ставити на, типа, на переуступку і потрохи продавати це все. Так, а завтра мене жде робота. Завтра мені потрібно брати, вже все ж таки займатися фермерською діяльністю, їхати купувати добрива. А хоча, в принципі, на що мені купувати добрива? Я хотів рідкі, але ж в мене немає зараз можливості. Тобто буду знову ці всі добрива, які в мене є. Буду цими добривами удобрять наше оце поле, яке вже розрослося трошки. Подивіться на ці паростки. Капець. Пшеничка, здається, якщо не помиляюсь, уже по чуть-чуть почала рости. Клас. Блін, але щось такі лишаї великі. Я думав, що буде набагато все поменше, якби і трошки покраще, але ні, дивіться, тут куча таких лишаїв. Десь я все ж таки провтикав, не так посадив, видно, як треба було. Ладно, фіг з ним. Погнали спати, коротше. Всім добрий ранок. Ой, я вибачаюся. Я прям заспався. Уже 10 година ранку, а я ще сплю. А фермерата в 5 ранку повинні вставати. Ой. Ладно. Чесно, вчора допізна просто сидів, дивився, чи зможу я все ж таки, підраховував, в чат GPT зайшов, почитав, проконсультувався з ним, чи зможу я все ж таки вийти хоча б в якийсь плюс, продавши ці машинки. Як виявилося, все ж таки чат GPT рахує, що в мінімальний, прям в 3% прибутка я все ж таки зможу вийти. Треба було з самого початку в чат GPT заходити і дивитися, чи продасться, чи не продасться. Ладно, поки що, з самого початку, що я буду робити, я ось біля двору поставлю ці дві тачки. Найдуться покупці, буде класно. Не найдуться, значить все досить таки погано, значить ніякий фермер з мене, або бізнесмен нормальний з мене не вийде. А що вам мішає? Я не думаю, що вам мішає прям ця машинка моя. Ладно. Якщо вам прям настільки мішає... О, а отак не мішає. Окей, значить хай так стоять, боже. Капець якийсь. Не можуть спокійно проїхати чи що? Ну, окей. Не мої вже проблеми. Сідаємо в буханку. Ох, буханка як часики завелася. До речі, так як в ній є омивачка і в принципі, ще є вода, я можу помити свою машинку. Це взагалі класно. Я не знаю, хто додумався до того, щоб в УАЗик поставити керхера, так, типа наподобі керхера, і ще й бочечку таку невелику. Прикольно. Он машину помив. Взагалі клас. Так. Окей, погнали. Я ще помию бистренько тракторець. Тому що я сподіваюся, що цей УАЗик прям дуже швидко йде. Я більше, чим впевнений. До речі, я хочу, знаєте що? Я хочу продати ще цей прицеп відовий. Йому тільки не кажіть. Але я, в принципі, походу все буду продавати, що тут є. Так. Я ще прицеп продам. Він точно про це не буде знати, але треба його продати. Тому що він трошки несправний. І я не хочу вкладати бабки на його ремонт. Так, давайте поставимо це десь ось тут, так само, як і Жигулика. Блін, з прицепами я дуже давно не їздив, не мав справи прям. Оп. Блін. Походу прийдеться вручну його трохи підтягнути. Оп, давай. Є. Все, залишилося що? Залишилося ось тут написати
продається. І зараз клеєчка через 3, 2, 1. Ну що, як ви бачите, УАЗик, в принципі, виставлений, написано продається, написано ціна, написано, в принципі, рік, якого року він виробництва. Хай собі продається. Так само, в принципі, ви можете побачити, що в мене і цей Жигулик точно так само чисто поставив, ну, чесно, хочу просто по-бистрому продати. Я дуже сподіваюся, що до мене якісь люди приїдуть, підійдуть, можливо, запитають, чи можна трошечки сторгуватися. Я готовий чуть-чуть сторгуватися, але не сильно. Я все ж таки вирішив підзаробити, а не просто продати, собі в мінус. Тим паче я ще трошечки їх підшаманив. Ну, звісно, ледь-ледь, але все ж таки трошки підробив. Так, відходимо від справ і йдемо все ж таки працювати в поле. Я так і не помив дідовий трактор. Тільки діду не кажіть. Сподіваюся, він на мене ображатися не буде. До речі, цю сілку треба, кудись запихнути. Вона мені заважає тут. Треба з нею розібратися. Так, куди би тебе запихнути, моя дорогенька ти сілка? Мабуть, на те місце, де ти і стояла, да? Треба було з самого початку наводити порядки, а не оце залишати все на самотік. Як дід це робить з першого разу? Чесно, я з цими прицепами взагалі не лажу. Оп. Ну, отак сойдет. Так піде, нормас. В принципі, нічого тут не заважає, в принципі, все добре. Так, тепер треба підцепити оце... розкидач добрив і поїхати розкинути ще по полю трошечки добрива наші. Тут, правда, невелика вмістимість, але все ж таки, що є, то є. До речі, картошку в цьому році дід так і не посадив, і я не посадив. Ай, коротше, ніхто із нас не святий, як то кажуть. Ладно, швидко заповнюємо і їдемо в поле. 5 minutes later. Ну от скільки зумів, стільки добрив і заповнив. В принципі, всі мішки з добривами пішли саме сюди. Скільки там зараз опущу цю штуку? Видно, да? От стільки добрив у мене є. Не знаю. Не знаю, чи мені вистачить чи ні, але я думаю, що для першого заходу мені, в принципі, вистачить для цього разу. А якщо ні, то прийдеться, їхати ще купувати. Ну, слава Богу, я не досить таки дорого купив машини, тому навіть дідові кошти в мене ще трошечки залишилися. Тільки діду не кажіть, куди вони всі пішли. Хоча, я думаю, в принципі, він не буде проти, тому що це все йде все ж таки на поле, а не просто мені в карман, і я кудись їх просто трачу, не пойми куди. А якийсь зараз місяць, взагалі зараз треба удобрювати мені поле чи ні? То це я забув, до речі. Так, треба зайти в телефон, подивитися. У мене колись була приложуха, яка пише, коли саме що треба робити. Ну, що я можу сказати? В принципі, по приложухі я подивився, наче приложуха пише, що потрібно зараз удобрювати моє поле твердими добривами. Якщо треба, то поїхали. Я взагалі не проти. Так, я єдине, що не пам'ятаю, наскільки мені дід казав метрів ця... Ой, це обладнання. Ну ладно. Зараз їдемо удобрюємо, а там, якщо що, ще докидаю. Сподіваюся, цього мені, в принципі, вистачить. По крайній мірі, я думаю, що мені має це вистачити. Вчора, до речі, пройшовся дощ, і як ви бачите, мій тракторець прям забитий брудом. Це капець. Я на полі працював, думав, що мене вже все, ніхто не спасе, будуть витягувати з поля. Слава Богу, пощастило. Не прийшлось мене витягувати. Ой, ну, саме головне, що скажу. Саме головне, що я всю роботу, в принципі, зробив. До речі, хто не знає, це ще одне дідове поле.
Ой, яке він давно вже закинув, але воно досі росте бавовною. Ну, слава Богу. Але бавовну збирати я не буду, тому що в мене просто-напросто немає чим її збирати. Я би, звісно, зібрав би, якби в мене була така техніка. Але треба пошукати, можливо, все ж таки. Бачите, вона вся бур'яном поросла, тобто, ну, блін, я не думаю, що це вищого гатунку, найкраща бавовна в світі просто. Але, можливо, я знайду якусь техніку, яка десь у нас, може, в селі в когось є, а може в когось іще є. Я ж не думаю, що дід просто так садив бавовну. Блін, може в нього запитати, може він десь, блін, заникав свій трактор, який, чи що там, чи комбайн, який збирав бавовну, я ж не знаю. Блін, треба буде поїхати до діда, піти точніше, запитати в нього. О, мої он машинки ще досі стоять, як ви бачите, ще досі не продалися. Ну нічого, продадуться. Продадуться, куди вони дінуться. Так. Добрива в мене, до речі, ще чуть-чуть осталось. Небагато, звісно ж, але трошечки ще залишилося. І пам'ятаєте, казав, я думав, що я буду сам, блін, робити машину, ремонтувати, щоб дешевше було. Угу. Да. Так я і зробив. Так я і почав сам ремонтувати ці машинки. Так, я що думаю, поки вода є. Поки вода є, я думаю, ви всі здогадалися. Я йду до буханки і намиваю дідовий МТЗшник. Так. Окей, хай там стоїть на варіці, хай люди мене простять, раді Бога, я не спеціально. Єдине, що буханку треба заводити. Треба намити цей МТЗшник, поки в мене є буханка, поки є буханка саме з таким, типу, наподобіє керхера. Трошки повимивати. Да простять мене люди, які тут їздять і думають, що тут відбувається, звідки тут буханці. Ну зато, я скажу так, досить таки хороша реклама для цієї моєї буханочки. Чи може завтра, чи може в цьому місяці. Ну будь ласка, продайся вже, продайся. Скільки можна вже на одній тій буханці тупо жити. Ладно, жартую, не однією я живу. Так. Я живу мрією. Я самий найбільший, мабуть, мрійник тут у діда в селі Долинка. Ой, дівчина, вибачаю. О, а фари не вимкнув. Ну, все як завжди. Пішов я спать. Чесно, багато не робив, але щось так наробився. Ой, що не передати вам словами. Зустрінемося завтра, коротше. Я поки піду з ChatGPT поговорю, може він мені щось ще розказує, може ще якісь можна роботи знайти прикольні. Я б, чесно, знайшов би, попрацював би. Ой, може бізнес ще якийсь відкрив. Так. Всім спокійної ночі. Не дадуть, коротше, мені спокійно поспати, і оці телефонні дзвонки, чесно кажучи, мене вже задовбали. Вічно розривається телефон. А розривається телефон, знаєте чому? Тому що до мене приїхали купувати Жигулик. Звісно, Ладу 2104. Він вже стоїть тіпок, уже щось її фоткає. Коротше, скажу так. Мені внесли передоплату, і, в принципі, я вже, по суті, віддав цю машинку. Тепер остається діло за малим. Це що, він з корішем приїхав, чи це не його коріш? Ну що, шановний, будете забирати машину, чи як? Чи ви просто дивитеся і на цьому все? Слухайте, ну в принципі екземпляр непоганий, і я готовий дати вам внесок і забирати цю машину. Ну добре, давайте тоді не затримувати, щоб я її убрав уже взагалі з продажі і забирайте, давайте тільки повну суму, так як домовлялися. 40 тисяч гривень і вона ваша. Ні, слухай, я трошечки хочу скинути, я бачу там арочки трошки підгнили, ще щось по мілочі. Давай за 38 тисяч я її забираю. Ну, давайте не вам і не мені, давайте 39 тисяч гривень. Ну слухай, я в принципі не проти. Тримай 39 тисяч, я її забираю. Ну що, можна сказати офіційно, дзинь, продано. Лада 2104 продана за 39 тисяч. Так, хорошо, остався у нас лише один екземпляр. А саме УАЗик з прицепом. По отдельності я не хочу їх продавати, мені типа геморно, отдельно УАЗик, отдельно прицеп. Я думаю, що краще всього їх продати разом. Ну, поки що покупців не знайшов, але саме головне, зараз відійдемо трошки від цього чувачка. Саме головне, що ми в плюсі, що все, що я взяв у діда в борг,
я все ж таки відбив цей борг, і в мене ще є УАЗик, і є прицеп, і є комбайн, який можна продати, але я ще його не продавав. Всім привіт! І ви на каналі Atom Play. І що ж, як ви бачите, я стою не просто так біля буханки, тому що ми продовжуємо мій бізнес-план. Звісно, він не геніальний, але все ж таки у мене залишився один екземпляр, який я досі ще не продав. Звісно, у вас буханка. Як ви пам'ятаєте, я дуже сильно дивувався цій буханочці, тому що, цей автомобіль має просто-напросто з собою керхер. І я був просто тоді в шоці. Зараз я вже, звісно, трошечки відійшов від цього, тому, в принципі, не настільки здивований. Я не пойму, ці люди мене чекали, чи що, поки я ж наче нічого не зробив, від дороги не відходив. Коротше, я не знаю, за скільки днів вона продасться, але наче дзвінки йдуть. Тобто люди все ж таки цікавляться цим УАЗиком, буханкою. І, до речі, не знаю, мало хто все ж таки подивився, походу, минулу серію чи що, я не знаю. Я запитував, що мені робити з цим комбайном? Продавати його чи залишати собі і поки що працювати з ним в полі? Коротше. Доля його поки що вирішується, все ж таки ви не змогли вирішити, тому швидше всього, що я буду вирішувати, що з цим комбайном робити. Не хотілося б його продавати, чесно кажучи, але немає просто-напросто виходу. Якби були кошти, не вийшло би його, не потрібно було б його продавати. А так як немає коштів, походу він просто-напросто піде з молотка, і я його просто-напросто продам. Візьму в оренду, коли там вже буде врожай, візьму в оренду просто якийсь нормальний комбайн. Не вийде в оренду, не знаю, можливо докладу щось, куплю, можливо в діда попрошу. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, кредит мені ніхто давати не буде, оскільки в мене досить таки погана кредитна лінія. Я ще досі всі борги прям не повіддавав. Переїхав в село, про яке ніхто не знає. І якраз таки нормальненько. Мене ніхто не трогає, і я можу спокійно собі поки що розвиватися потихесеньку. Своїми же силами, своїми коштами і за допомогою коштам діда. Поки покупець все ж таки ще не доїхав, знаєте, що я думаю? Треба попробувати її завести, бо я її вже днів зо 3 не заводив і не впевнений, що вона заведеться взагалі з першого разу. Так, давай, рідненька. Не хоче поки що. Подсосіка побільше витягнемо. Зараз попробуємо. Я думаю, що зараз уже повинна завестись. Так. Майже уже набагато краще схватило. О! Завелась буханочка, аж сразу кудись рішила їхати. Ні, дорогенька. Ми їхати нікуди не будемо. Мені просто треба її завести, аби покупець думав, що вона ідеально заводиться так, як потрібно. Насправді не дуже. Багато хто писав, залиш її собі, краще продай Volkswagen. Хлопці, я би продав, чесно кажучи, тоді дівчата Volkswagen, але, не хочу я залишати собі УАЗика. Я краще щось друге собі куплю. А Фольца, з приводу того, що його продавати, його потрібно зараз продавати. Тобто зараз не на часі прям продавати Volkswagen, ще щось. На Фольці я все ж таки буду їздити кудись, дивитися, щось там купувати, привозити і так далі. Тобто Фольц мені в подальшому все ж таки пригодиться і все ж таки він мені потрібен. Так, добре, не будемо палити бенз, виключаємо УАЗик. І чекаємо покупця. Десь якраз таки він має під'їжджати. Він мені телефонував, тим паче хвилин 30 назад казав, що через часик буду. Я можу сказати тільки одне. Я думав, що ця буханочка досить таки швидко продасться, але, на жаль, це був реально трошечки
мій клопіт. І ну, саме головне, що це все досить таки добре закінчується, тому що до мене все ж таки приїхав цей хлопчина. Я не знаю, хто мені попадається, ну це якісь одні блогери, наче чи що, я без поняття, хто вони такі, блін. Приїхав ось до мене в село, блін, купити в мене буханку. До речі, я йому по знижці все ж таки продав цей прицеп. Не знаю, правда, куди він буде його грузити. Він приїхав на такій тундрі. Хайлюкс, наче, да, Хайлюкс Тойота, блін. Без поняття. З таким прицепом, з цим всім. Коротше, у таких людей свої заморочки. Добрий день, шановний. Ну що, готові оформлювати нашу з вами зділку? Так, звісно, готовий, так що давай, жмемо руки. Головне, щоб заводилося. Заводиться як часики чи ні? Ну, заводиться, сказати, як часики, прям ні, ну, чесно кажучи, трошечки чих-пих туди-сюди і заводиться. Ну, коротше, мені для рибалки, для охоти, в принципі, такий варіантик підходить. Так, а прицеп вам навіщо? Ну, а що ділу пропадати? Буду в прицеп щось грузити і будемо їздити ще на село, десь кудись туди-сюди. М'ясо, то сьо, рибка. Наші вудочки, це все, не тільки в буханочку, а й ще й можна буде в прицепік загрузити. Ну окей, хорошо, так як і домовлялися. Оплата зараз, знижечки ніякої в принципі не буде, тому що про всі косяки ви знали, я вам відразу казав по телефону кругом, що є косяки, треба трошки доробляти цей УАЗик. Да-да-да, вопросів взагалі ніяких, тримай бабки. Давай, я погнав заганяти, давай мені ключі, документи і удачки. Дякую вам велике. Ну що, був мій клопіт, став ваш клопіт. Дякую, що приїхали, купили, забрали, подивились. Гарного вам дня. А ми будемо продовжувати. Ми будемо продовжувати, тому що на оцій одній єдиній буханці я точно не закінчу свою цю бізнес-ідею. Тобто я хочу ще купити пару автомобілів. По можливості, можливо, куплю одну іномарку і буду продавати одну саме іномарку. Тому що все ж таки, ну, гроші трошечки є, але треба тепер відноситися до них з розумом. Як оказалося, мій дід ще той приколіст. А знаєте чому? Тому що, пам'ятаєте, я вам казав, що в нього там наче є пару полів. Одне із цих полів він мені віддав, отам прямо за забором. Ви пам'ятаєте, ото я його висаджував, вносив добрива, оце все. І бачите, поряд отам вдалечині є ще одне поле з бавовною. Я вам ще казав, що може якось треба буде її позбирати. І прикиньте, реально, дід посадив бавовну. Дід посадив бавовну, а тепер я должен розгрібатися і її збирати. Прикольно? Прикольно. Ну, благо, дід дав мені контакт, сказав, що да, він типа бавовну ніколи не збирає, типа він дзвонить людям, люди приїжджають і все за нього там роблять, типа збирають її, але дідові складають і дід потім її їде, продає сам. Я не знаю, яким образом він її, звісно, сам діде продає, але в принципі гарна новина в тому, що я все ж таки набрав цих людей і скоро вони приїдуть із своїм комбайном. Єдине що, мені сказали, що я не можу ним керувати. Тому буде керувати та людина, яка дійсно ним вміє їздити, вміє ним збирати оце все. Хай працює, раді Бога. Я не проти, я тільки за. Єдине, що платня не дешева, але, до речі, я подивився на ринку, бавовна теж не дешево коштує. Тому навіть просто зібрати бавовну уже, в принципі, чотенько, можна трошки підзаробити. Як дід каже, він забувся, а я все ж таки в плюсіку окажуся. Так що пряма дорога до бавовни. Бог ти мій.
подивіться просто, яке чудовище приїхало до мене. І отаке чудовище. Ну, це, звісно, в переносному смислі, типа, взагалі дуже дорога і досить таки крута техніка буде збирати в мене на полі бавовну. Ну, давайте так, не в мене, чесно кажучи, а в діда на полі, але бабки буду забирати я собі. Ні. По-чесному, треба ще поділитися буде з дідом половинкою і половину забрати собі. Блін, прикольно таке обладнання, я просто такого ще не бачив ні разу. Якийсь там кейс 635, блін, модуль експрес. Жесть, і це буде збирати в мене бавовну, прикиньте? Капець, оце я доріс. Ладно, я ще не доріс. Я не доріс до того, щоб сам займатися цим, сам збирати, наймати людей, які б могли в мене це збирати, бавовну і все остальне. Але хто його знає? Все може помінятися, і я можу також збирати бавовну в подальшому. Ну не зараз. Зараз я цим ділом точно займатися не буду. Так що збираємо дідове поле і будемо, швидше всього, що ще й, спахувати те поле, де була бавовна. І прийдеться щось ще висіювати. Так. Хай люди працюють, а я пішов відпочивати. Хоча, чесно кажучи, не відпочивати, а шукати новий автомобіль, який я зможу продавати. Знову ж таки, походивши по сусідам, я знайшов гарний екземпляр у нас тут в селі. Ну, більш-менш гарний екземпляр, наскільки це можливо сказати. Ось такий Volkswagen. Volkswagen Golf, якийсь, я не знаю, я в такому ще не бачив, якийсь Country, чи що то типа того, без поняття. Блін, ну, чесно, не знаю, що в ньому Country. Хіба що його кліренс, і то по дискам, якби не сказати, що він прям завищений, дуже сильно високий і все остальне. Ні, ну для села, якби взагалі клас. Он є попереду цей, блін, боже, я забувся, як ця штука називається. Передній оцей бампер такий, що... О, боже, забувся, коротше. Багажник є, он запаска взагалі ззаді окремо, що означає, що багажник досить таки великий, вмістимий. Заводиться як часики. В принципі, якийсь дизельний двіжок. Я не знаю, що тут перевіряти. Коробка механ вперед, назад. Ну, в принципі, все їде, фари. Наче вмикаються. Що там? Аварійка теж, показчики, блін, коротше. Все працює. Що говорити? Надо йти домовлятися і купувати цей Volkswagen. Добрий день, мені тут сказали, що ви на селі продаєте Volkswagen Country. Хотів би вас, чесно кажучи, його взяти. Привіт, ну так, продаю, але не знаю, ну, типу вона вже в мене досить давно, в мене вже появилася нова машина і просто-напросто ну, ще не потрібен мені цей кантрі. А так, в принципі, машинка ідеальна. Ну, заводиться, я вже зрозумів, трошки їде все, масло жере, саме головне. Ну так, трошечки піджирає, але я б не сказав би, що там прям критично. Єдине, що в неї антифріз кудись уходить. Ай, це мене не хвилює, антифріз уходить, нічого страшного, якось порішаємо, щось де зробимо. Ну, по кузову, наче бачу, трошки гниловата, може скинете пару тисяч на ремонт чисто кузовні? Слухай, синочку, а тобі для чого взагалі ця машинка?
Та я якби подумаю поїздити по бездорожжю, це поганять, подивитись, наскільки це прикольна машинка, ну перший раз таку бачу. Слухай, ну якщо ти для себе береш, не перекуп, то, знаєш, в принципі, я готовий трохи тобі скинути. Тому, так як домовлялися 40 тисяч, в принципі, я готов за 35 тисяч тобі продати її. Блін, дякую. Тоді тримайте кошти і гарного вам дня. Да, хороший попався дідуля. Звісно, ну нечесно було би його обманювати, але раді того, що він мені скинув, в принципі, можна було. Так, ну що, їдемо тоді до нас в село, блін. Село Дівочино. Ну, це хоч і тут неподалік, але все ж таки окраїна нашого села. Тому потрібно їхати до нас. Дякую, що пропустив. Вибач, боже, блін, такі терапяга там. Коровки, блін. Ай, красота в селі. Чесно, після того, як я там уїхав зі своєї старої бази, зі свого старого дому, який в мене був там самий наворочений і все остальне, мені щось тут прям дуже подобається в цьому селі Дівчино. Прям чувствується природка. Просто. До речі, мені тут набрали. Боже, ви будете здивовані, куди я пішов просто-напросто працювати. Ну, так як я і казав, ви будете реально дуже здивовані, але я вирішив. Ну, не те, що вирішив. Дід сказав, що в нього є знайомий, який працює на пекарні. І він мене все ж таки влаштує, якщо я їм підійду. Так що ось така місна пекарня, в принципі, прикольненька, що сказати. Будемо їхати, заходити, влаштовуватись і сподіваюся, ох ти, йо-моє. І сподіваюся, що мене все ж таки візьмуть на роботу, і я зможу тут працювати. Коротше, влаштовуюся, якщо що, водієм. Буду розвозити хліб по селу і в сусідні села заїжджати, теж розвозити хліб. Ну, я в принципі домовився. Мене, в принципі, умови влаштовують, і саме головне, що робота не пильна, типу просто завантажувати хліб і розвозити його по точкам. А на чому я буду працювати, я спочатку думав, що на УАЗіку. Мені сказали, що ось недавно купили нову машину, якраз на цю нову машину не вистачає водія. Зустрічайте! Ось такий Citroën Berlingo. Ну, як сказати нову? Нову да підтриману. Да. Ось на такому Citroenчику я буду, в принципі, зараз працювати. Ну, да, невеликий все, але, в принципі, для нашої місцевості, для такого села, як у нас, цієї машини, в принципі, для розвозки хліба має вистачити. Мені казали, якщо не буде вистачати, то, коротше, куплять взагалі якогось автобуса, буду на автобусі возити. Типа, поки що буханок вистачало, але стало більше попиту, і за цього купили вже не буханку, а Citroenчик. Так що ось така у нас тут, в принципі, місцева пекарня. Здорова. Здорова, величезна, вон мазик якийсь уже стоїть, не знаю, зерновоз чи що, блін, приїхав, походу, привіз зерно, муку будуть переробляти, потім вон пекарня невелика. Ну, тут все по місцевості одне біля одного поруч. Так що, з завтрашнього дня я приступаю до розвозки хліба. Ну, саме головне, розвожу хліб, а не щось інше. Так, і ще одна новина, поки я сидів на співбесіді, мені зателефонували, сказали, що хлопок бавовну вже зібрали. Тому, в принципі, недовго думаючи, ну, зарплатню я їм, звісно ж, кинув на карту, тому недовго думаючи, так як я і казав, я не збираюся працювати з бавовною, я знаю місцевого одного там типа, який готовий викупити просто-напросто тюк бавовни, і я отримую заодно гроші бистренько, той тип, якщо що його переробить, я не знаю, що він з ним робить, коротше, це не мої діла, не мої справи.
хай що хоче, то й робить. Мені саме головне, що заробити. Зараз за перший рік я хочу заробити максимально, наскільки це можливо, великі гроші. Потім не знаю, що буде в наступному році, але сподіваюся, що в наступному році я щось зможу собі зробити. Так, окей. Ось ми під'їжджаємо до мене додому. Що я хочу? Я хочу, окрім того, що я зараз буду цей тюк дивитися, як він там буде загружати його, я ще хочу взяти дідовий МТЗшник і бистренько вспахати поле після бавовни. Якщо я не помиляюся, треба зайти на чат GPT, подивитися, що можна, що можна зараз посадити таке, що буде більш-менш прибуткове. Блін, в мене 2 Volkswagen, капець. Хто би знав, не повірив би. Що після того, як я сидів в Бентлі у цьому всьому, я вже маю 2 машинки, 2 фольцика. Прикол. Блін, до речі, треба цей прицеп вже якось відвести. Віддати, а то що-то я його задержав у себе. Я казав, що я візьму на пару днів, вже 2 місяці пройшло, як він у мене. Мені, звісно, за нього дзвонили, але я сказав, що я скоро привезу. Так. Ну що, не теряємо время, як то кажуть. Заводимось і погнали. Погнали працювати. Треба поле обробляти. До речі, я ще досі не подивився, що мені там ChatGPT написав. Так, коротше, буду дивитися тоді, коли задумуюся садити. Поки що. Дядь, а ти де взявся? Боже, що у вас так багато їздить тут по селу, блін, а де ви беретеся? Мажори якісь, блін, роз'їжджають, капець, скоро села, блін, не буде. З цими мажорами, блін, повикупляють всякі доми, блін, понастроюють їх і живуть тут в мене, блін, в селі. О, до речі, вони приїхав, походу, цей чудік за бавовною. Так, окей. Знаєте що? А я хочу подивитися, як він її буде забирати. От що мені саме цікаве. Ну, поки він її збирав, чесно кажучи, прикольно збирав. Я ото пішов, подивився, блін, мені понравилось. Да, прикольно. Можливо, не знаю, в майбутньому я теж почну займатися бавовною, а ще плюс я би хотів, чесно кажучи, не самою бавовною, а самим виробництвом одежі займатися. Ну, не просто так, що бавовну якби посадив і на цьому все. Треба розширятися. Треба думати про майбутнє, якось покращувати все ж таки виробництво, а не просто чисто посадив, продав і нічого більше не робиш. Треба з виробництвом думати. Так, ну це на майбутнє. А поки що в мене є на цей сезон ще робота, боже, я не знаю, як я за рік, звісно, скільки я всього доб'юся, чесно кажучи, за рік. Але ми реально будемо за рік, як то кажуть, підсумовувати, скільки я заробив. Я сподіваюся, я дуже багато зароблю. Чесно, в мене вже такі плани пішли глобальні. Я хочу домовитися з місцевими людьми, щоб вони мені дали свої паї, і я трошки на них щось садив, щось вирощував, їм давав за це бабки, ну і сам був в плюсі, як, не знаю, як хто, як, блін, Джек Воробей, хай буде так. Ой, боже. Блін, робота ж капець. Капець, яке це здорове поле. Ви би тільки знали. Я точно знаю, що це дуже здорове поле. Роботи прийдеться робити і робити. Фу, це була, чесно кажучи, дуже тяжова робота. Оце все поле зробити. На це все в мене пішло 2 дні. 2 дні я просто це все робив. Це, ну, реально жесть.
це настільки довго, я не думав, що настільки велике поле. А знаєте чому ще? А тому що я користуюся дідовою технікою, яка, блін, дуже допотопна, дуже маленька, блін, не широка, не велика, нічого взагалі в ній немає прикольного. Але як для початкового рівня, такого як я зараз, от, ну, для початку мені, вона більш-менш підходить. Да, треба признатися, що вона більш-менш підходить. І, до речі, я ще поки що жодної техніки не купив тут для дідової ферми. Я ще поки що користуюся всім тим, що мені дає дідова ферма, тобто всю ту техніку, яку дід тут залишив. Так, МТЗшка, блін, жалко, що тебе зараз уже не можна ні вимити, нічого, тому що це просто-напросто неможливо. Бо, якщо ви забули, я продав буханку з керхером. Нащо я її продавав? Да. Так, треба не сидіти без діла, треба вже цей фольц продавати теж. Я, до речі, за нього хочу 60 штук, 60 тисяч гривень. Не знаю, вийде, не вийде його за стільки продати. Тим паче комплектація наче не бідна, комплектація все ж таки якогось кантрі. Я думаю, що буде можливість все ж таки його за нормальну ціну сплавити. Десь за 60 штук, плюс те, що я продав ще буханочку, там в мене ще теж буханка за скільки? За 40 щось наче ушла разом з прицепом. Плюс жига ушла. Боже, я вже не пам'ятаю за скільки жига. За 30 чи за 35 тисяч, десь так, як оцю я зараз взяв кантрі цей. Блін. По суті, трошечки гроші є. Можна було би їх потратити, але потрачу я їх все ж таки. Ні, стоп, треба красиво, руль отак, колеса поставити, вивернути. Я навіть його не вив, я навіть не хочу його вести на СТО, чесно кажучи, щоб з ним щось зробили. От який він є, хай такий і буде. Не хочу цим лишнім гемором займатися. Я його купив за 35, продам за 60, плюс, ну, хай скидку зроблю за 55 тисяч гривень. Я думаю, що точно його можна буде сплавити. Так, а на мене чекає робота. Ну, по-перше, мені треба завести, віддати все ж таки той прицеп. По-друге, я хочу собі купити малесенький прицеп. Тому що цей віддаю, дідовий продав, треба мати свій власний. Коротше, пацани та дівчата, я недовго думаючи, купив собі такий лафет здоровий. Так як я, в принципі, буду займатися все ж таки і продажею автомобілями і фермерством, постараюсь, по крайній мірі, 2 в одному займатися і тим, то я вирішив, що треба брати саме причіп не з платформою, а саме лафетом, ну, типу, для перевозки автомобілів. Тому що, в принципі, самою основною моєю діяльністю зараз буде не ферма, а продажі автомобілів. Так, ну що, в принципі, прицеп я вже привіз. Ось такий у мене. Як ви бачите, не маленький. Да. Я спеціально взяв такий здоровий, тому що в подальшому, якщо все добре вийде, я куплю або собі пікапа якогось здорового, можливо, навіть з Америки прижену, або, не знаю, вантажівку якусь типу теж з платформою, ну, для того, щоб переганяти автомобілі. Так, треба заглушити. Ну, в принципі, я можу сказати так, я дуже вдячний хлопцям, що вони мені позичили от 2 місяці, по суті, 2 місяці не було їхнього прицепу. Трошечки їм коньячок підкину і будемо розгружати їхній прицеп. Але я дуже задоволений. До речі, я оцей причеп купив за 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень. Ой, боже мій. Я не знаю, ну, по довжині мені здається, що сюди можна якось, в принципі, втулити 2 машини або одну здорову. Не знаю, можливо, в подальшому я буду саме не машинами займатися, а продажею все ж таки сільхозтехнікою. Ну, якщо все піде так, як я планую. Тому що, в принципі, можна і техніку продавати, саме, я маю на увазі цей... звичайні автомобілі, і можна продавати сільхозтехніку. Сільхозтехніка, звісно, трошки геморна, але в принципі можна продавати. І, до речі, я вияснив, що в ChatGPT мені написав, яку культуру можна зараз садити. І знаєте що? Ми будемо садити ячмінь. Ячмінь!
Звісно. Що ще? Так що зараз я беру у хлопців ще й насіння і будемо їхати саджати ячмінь. Якраз останній пік, якраз остання неділя посадки ячміня. Я прям встигаю в останній паровоз, як ото кажуть. В останній вагон, не те, що в паровоз. Ой. Ну що, продовжуємо працювати? Я знаю, що багато хто мені писав, що продай свій Volkswagen, купи, типу, став буханку і все остальне. Ну, чесно, я подумаю з приводу цього, з цієї пропозиції, як то кажуть, але не зараз, тому що зараз мені не до цього. Зараз мені потрібно, от як ви бачите, купив пару мішків насіння, пару мішків добрив і треба, де там МТЗшка, треба їхати це все висаджувати. Ой. Роботи, коротше, не початий край, чесно кажучи. І поки що, щоб ви розуміли, мені по Volkswagen ніхто не дзвонить. Як ви пам'ятаєте, я за нього хочу 65 тисяч. Добрий день. Вам щось потрібно, щось підсказати, можливо? Привіт, слухай, я от дивлюся на цей Volkswagen. За скільки хочеш його продати? У мене колись, знаєш, у знайомого був такий же схожий. Блін, досить таки компактний, хорошенький фольцик. Ну, недорого, чесно кажучи, 60 тисяч всього-навсього, навіть трошки плюс-мінус 65 тисяч. 60 тисяч, ну це якось, знаєш, трошки дороговато. Дивись, якщо ти скинеш мені п'ятерочку на бензин 5 тисяч, я, в принципі, готовий сьогодні ввечері під'їхати купити в тебе цього фольца. Ну, давай ні тобі, ні мені. За 58 тисяч. Ну, 58 тисяч, якби так то трошки жме. Ну, в принципі. Ладно, давай, за 58 тисяч я, в принципі, готовий його купити в тебе. Сьогодні через десь 2-3 часика я під'їду, тому що грошей з собою немає. Я от ти чисто прикинь, проходив тут і побачив цього фольцу. Згадав сразу знайомого і, блін, аж захотілося собі такий купити. Ну добре, тоді через 2 годинки приїжджайте, я поки що його в двір зажену. Може якийсь завдаток дасте? Да, тримай на 500 гривень, коротше. Все, дякую. Завдаток отримав, тоді вечором побачимося. Блін, прикольно. За буквально, я не знаю, день пройшов, як я його виставив. Він навіть не хотів нічого дивитися в ньому. Що в цьому фольцику не так, що треба поремонтувати, зробити. Він собі пішов додому, довольний, щасливий. Так. Знаєте, це досить хороша новина. А я ще збираюся зараз їхати садити ячмінь. Ну ладно, фіг з ним. Все одно будемо їхати садити ячмінь. Я поки що поставлю цей фольц десь отут. Ну так, я поставлю тут його. Хай він тут собі стоїть. Чекає свого хазяїна нового. Блін, ну прикольно. Прикольно, що сказати. Не встиг я відійти, як уже відразу в мене купили Volkswagen. Від'їхати навіть, не те, щоб відійти. Я всього-навсього від'їхав за прицепом. Купив собі причіп і, продався Volkswagen. Зашибісь. В принципі, у мене зараз, щоб ви розуміли, якщо Volks реально він приїде, реально він забере, то в мене зараз залишиться... Так, скільки в мене було, почекайте. 35, по-моєму, тисяч я чи за 30 віддав Жигу, плюс буханка за... скільки? За 40 чи за щось типу того, плюс це купив. Коротше, якщо все окей, вроді плюс-мінус, там щось должно в мене 100 чи 120 тисяч гривень залишитися. Блін, на комбайн, кажу відразу, в мене не вистачить, коштів. Але, в принципі, на щось поярче, а поярче я нічого не куплю. Тому, в принципі, мені ні на що не вистачає. Мені вистачає коштів тільки накупити ще пару автомобілів, в принципі, за цю суму. І можна буде потихесеньку їх продавати. Куди я поїхав? Хто мені підскаже? Я ще ж не заправив сілку. От лушпень. І вже виїхав. Нормально?
Так, треба їхати заповнювати сілку ячмінем і, в принципі, виїжджати в поле садити. Так. Значить, приступаємо до роботи. Першим ділом насіння. 5 minutes later. Ну, в принципі, все наповнив, тепер можна приступати до роботи, як то кажуть. А приступати ми будемо з чого? З цього поля. Роботи тут, йо-майо, це саме велике, по суті, поле. Порівняно із тим, яке в мене тут ще є одне поле, це саме найбільше просто-напросто. Да, я, звісно, щось не найкращим чином випахав тут землю, трошечки перестарався, навіть в деяких місцях все ж таки не доробив свою роботу. Нічого страшного, все одно посіємо, все одно потім мені прийдеться трошечки його, як то сказати, удобрити, і буде в мене ячмінь в наступному сезоні, через майже рік, можна сказати. Ну, саме головне, що потихесенько я буду заробляти. Я ж не тільки фермерською діяльністю, по суті, заробляю зараз. Я вже маю малесенький, ледь-ледь відчутний для мене бізнес в виді продаж автомобілів підтриманих. І так само, якщо ви пам'ятаєте, я влаштувався на нову роботу. Я тепер, по суті, на 3 роботах працюю. Головне, щоб мене офіційно ніде не влаштовували, щоб не знали кредитори, що я реально вже починаю заробляти гроші, щоб вони просто не прийшли до діда, не постукали йому в двері і не сказали, що блін, ваш внук там должен, ну він просто буде в шокі, скільки я должен. Це така сума просто, ну я не знаю. Якщо я за рік зараз піднімусь, а потім ще поступово буду підніматися, то в принципі можна навіть ті долги буде закрити. Але ну, це просто повинен бути настільки класний рік, настільки продвинутий. Ну, я дуже сподіваюся, що він таким і буде. Ладно, поїхав я садити. Ви не повірите, але поки я працював, такий сніг пішов, що он навіть уже трошки присипало цю дорогу додому, Хоча, на секундочку нагадаю, зараз уже остання неділя жовтня і вже почав сніг випадати. Капець, якось дуже рано зима починається. До речі, я не пам'ятаю, чи у діда є ковш. Походу немає. Походу нема ковша ніякого, прийдеться лопатою мені чистити. Ой, боже, Дякую. Прийдеться, походу, лопатою мені чистити це подвір'я, оце все вичищати. До речі, забув розповісти, у мене вже забрали фольца, прикиньте, все-таки забрав. За 58 тисяч дзинь забрали фольцика, так що тепер у мене в кармані набагато більше грошей. Тепер можна подумувати і купляти щось ще, окрім того одного Volkswagen. Все ж таки треба було в цьому місяці купити трошечки більше автомобілів. Ну ладно, пожидився, скажу чесно, не думав, що так відразу, ну плюс лафет я не думав, що я куплю за таку, в принципі, дуже адекватну ціну і в досить таки гарному стані. Я думав, що він мені вийде набагато дорожче. Но ні, вийшло як треба, прям от, наче, я не знаю, за мною хтось дивиться, мені хтось допомагає. Так, дивіться, таке запитання знову в кінці серії. Чи залишати мені цей комбайн чи ні? Чи його все ж таки краще всього продати і забути вже про нього і все ж таки накоплювати на якийсь трошечки кращий комбайн, ну хоча більш-менш новіший, так сказати.
кожному із вас за те, що кожен із вас, звісно ж, прокоментував, що мені робити все ж таки з цим комбайном. І знаєте, думки все ж таки розійшлися, і якщо чесно, я спочатку сподівався, точніше, думав, що більшість проголосує за те, щоб його продати, але більшість голосує за те, щоб його залишити. Тому, в принципі, поки що питання з комбайном у нас зачинене. Він поки що не продається. І да, до речі, все ж таки минулий раз я забув вам сказати, що я ж продав бавовну. І з бавовни теж отримав певну кількість грошей. До речі, не маленьку кількість грошей, але із-за того, що мені прийшлося і з дідом поділитися, заплатити за оренду тої техніки, яка приїжджала до нас, ті люди. Тому по ітогу я отримав просто-напросто 25 тисяч баксів. А якщо ми переведемо на нинішній курс 25 тисяч на 42, це 1 мільйон 50 тисяч гривень. І того, якщо все правильно посчитано, 1 мільйон 50 тисяч гривень. Подождіть. Ну так, і плюс ще в мене там було 60 чи скількись там тисяч. Коротше, 1 мільйон, хай 100 тисяч у мене зараз є в кармані. І я хочу розумно ними розпорядитися. Але для початку хочеться зайнятися невеликим криміналом, так сказати. Oh my. Да, в нас тут зима настала. Єдине, що я можу розповісти вам, що, звісно, хтось міг би подумати, що мені вже гроші, в принципі, не потрібні. Я вже заробив на бавовні, піднявся пацанчик, можна купляти все, що захочу. Ні. Такого, на жаль, не буде, тому що, чесно, я ж кажу, хочу розпорядитися цим всім розумно цього разу. Не потратити все тупо на машину якусь, на техніку якусь, а іменно розумно розпорядитися коштами. І ще один такий момент. Я тут вирішив одною справою зайнятися поки що ненадовго. Один раз, чисто раді експерименту. Зараз під'їду, все розповім. Я думаю, всі зрозуміють зараз, чим я саме хочу займатися. Головне, тихесенько сюди заїжджати і чим подальше, чим глибше в ліс, тим найкраще для мене це буде. Тому що я все ж таки вирішив зайнятися одною нехорошою справою, а саме рубати дерева і продавати ці колоди. Звісно, не буду їх рубати прям такі, знаєте, як великі, тому що все ж таки мені самому їх треба перетягувати. Тому буду намагатися їх великими вирубувати. Так, але це дуже близько до моєї машини, не хо. Надо десь якесь... Давай оце. Оте то подойдет мені. Бах-бах-бах-бах-бах. Є, дерево зрублене. Так, тепер ще треба його почистити. А як? Чим? Яким чином? Подожди, я забувся, як топором чистить, чесно кажучи. Ні, не забув. Все, згадав. Я просто колись, щоб ви розуміли, як мій дід піднявся, ви думаєте, що він просто так піднявся, взяв? Ні, він колись іменно оцим же і займався, чим я зараз займаюся. Саме вирубував дерева, незаконно. Його, звісно, не зловили, і сподіваюся, що і мене не зловлять на вирубці дерева. Ще якось треба незаметно якось вивезти ці колоди дерев і поїхати продати десь в сусіднє село таку здорову колодяку. Скажу, що це у мене на городі десь росло або під домом. І що, я не зрубав десь в лісі, а як цей. В себе на ділянці. Да, переносить мені тут прийдеться дуже багато. Я не знаю, одне таке дерево мене спасе чи ні? Як ви думаєте? По моїм відчуттям, воно дуже здоровецьке. Таких 2-3 дерева, я думаю, трошечки мені стане жити набагато легше.
Так, як би мені тебе порубати, так щоб носити хоча б було зручно. Я думаю, що десь отак от треба. Да, ну на рівні частини я його, звісно, все не порубаю, але як вийде, так і вирубаємо. Головне, нікому не кажіть, що я таким займаюся. Не спаліть мою контору, пожалуйста. Я хочу підзаробити, віддати кредити, закрити борги, а потім в кредити взяти ще одну техніку собі. Просто-напросто. Але для початку треба закрити величезний кредит. Я розумію, що я казав, що я його може ніколи не закрию, але ну все ж таки треба попробувати. Чим чорт не шути, як то кажуть. Так, є. Рубаємо! 5 minutes later. Ну, для вашого розуміння, це просто-напросто 2 дерева зрубив. Таких здорових, ну, однакових. І просто цілий прицеп, по суті, загрузив. Тепер головне якось по-тихому, звідси виїхати з цього лісу, не застрянути. І, окрім цього, не попастися ліснику на очі. Тому що якщо я попадусь ліснику і за те, що я вирубав дерева, та мене ще посадить, напевно, можуть за це. Ну, що скажеш, грязні гроші? Грязні гроші не пахнуть. Ну, все ж таки треба. Що там з деревом сталося? Ладно. Треба якось заробляти. Да? А що поробиш? Окрім культури, за рік я хочу заробити дуже багато грошей. Я реально за цей рік хочу дуже багатько заробити грошей, зайнятися продажею техніки, можливо, сільської. І окрім цього. Якщо все вдасться, то закупитися так само новою технікою для себе, для своїх полів. Можливо, якимось, не знаю, трактором, навіть китайським, чесно. Я би взяв якогось старого китайця, або не старого, наприклад, а нового, але потужного китайця, типу, без проблем взагалі. Я думаю, я навіть з ним на поле виїхав. Навіть з ним би в мене все вийшло, типу, виконувати всі завдання на полі, типу, нормально. Ну, я думаю, там все було би ок. Так, а тепер мені треба якось виїхати. І, я дивлюся, там тільки одна дорога, яка для виїзду у нас. Ладно, сподіваюсь, що мене не запалять. Я вирішив, знаєте, не в сусіднє село поїхати, а в нашому селі, неподалік, там на окраїні, я знаю, що є пилорама. Запропонувати їм ці дерева і заодно попробувати продати їм. Єдине, що я боюся, щоб мені це не вилізло боком. От просто реально, я дуже боюся і переживаю за те, щоб мені це не вилізло боком, і потім просто до мене в один момент не приїхали мінти і не сказали ай-яй-яй, давай бабки за те, що ти оце начудив. Коротше, ладно, їдемо на пилораму. Єдине, що я скажу ще на останок, це те, що я зараз буду намагатися їздити просто через поля, щоб мене не бачили з цими деревами. Десь тут є сільські такі дороги, прям незамітні. От я якраз таки по ним і буду їздити, а то дуже сильно палівно, якщо я поїду по асфальтовій дорозі, прям до цієї пилорами. Ні-ні, краще по таким. Так, ну я вже десь, в принципі, маю бути на місці, десь ось тут, здається, приймають дерево, якщо я не помиляюся. А якщо помиляюся, то значить прийдеться пошукати, де саме його приймають. Я не зрозумів, що тут треба відкривати ще й, автоматично не відчиняється, капець. Капець, що за фірма? Коли це автоматично нічого не відчиняється. Так, і того, скільки можна заробити, мені цікаво, що саме цікаве питання в мене зараз стоїть. Як оказалося, мені сказали, вони не приймають дерево, Поїдьте, тут поряд є, типу, якесь лісництво чи що. Зараз тут подивимося, може тут вдасться продати. Ще глянемо. Так, я вже домовився, ось зараз це все вигружаємо і їдемо додому, За скільки я продав, та, чесно кажучи, не дуже дорого, я думав, що набагато дорожче буде. Все ж таки бавовна, це саме вигодне було моє
вложення, так сказати. Ну, не те, що моє, а дідове. Дід же ж все ж таки саме найбільшу частку має з бавовни, і все ж таки це його було поле, і він мав за ним дивитися, але він за ним не дивився. Ну, коротше, як вам сказати, бавовна там, звісно, не самого високого качества була, але ціна все ж таки мене здивувала. Я не думав, що настільки прям дорого коштує бавовна. Ой. Так, я пішов домовлятися, коротше, зараз бабки буду забирати і скажу заодно, скільки заробив. Коротше, скажімо так, це того не стоїло просто-напросто. Я не знаю, можливо, дід раніше якось із цього щось заробляв, але просто продати деревину взагалі не стоїть того. Я тільки більше потратив, ну, по суті, я потратив на бенз, потратив свої сили, свою енергію, на непотрібну річ. Типу, щоб ви розуміли, я заробив всього-навсього 20 тисяч. Тому зараз в нашому бюджеті 1 мільйон 170 тисяч. Во, да, 170 тисяч. Краще всього, бистріше всього, ну, звісно, що можна прогоріти на всьому, але, ну, якби легше, бистріше можна заробити на автомобілях. Для початку. Я, більш в цьому впевнився сьогодні. Тому я вирушаю в сусіднє місто купувати нову автівку. Ну, в смислі нову для себе, але по суті вона дуже стара і вже, можливо, нікому не потрібна ця задрипана шкарабайка. Ну, подивимося. Я сподіваюся, що в мене все вигорить і вона в мене продасться так, як мені потрібно. Коротше, хлопці, ви не повірите та дівчата, мені прийшлося, їхати в сусіднє село. Це місто, Здорове місто, до речі, монастирище. Для того, щоб купити дану машинку, яку я захотів взяти, ну, точніше, не то, що взяти, я її побачив, я її в об'яві. Один дід, он він, до речі, стоїть, бо я йому казав, що я вже під'їжджав, продає он таку ласточку. Ну, якщо вам дуже добре видно, то я думаю, ви побачили, що я хочу зараз забирати. Якщо ні, то ви зараз будете дуже здивовані. Коротше, BMW 525, є 34, по-моєму, якщо я не помиляюся. Жесть. Я ніколи не думав, що я буду забирати таку офігенну беху. Ну, я тим паче ніколи не розумів, що, ну, точніше, не думав, що дід буде її ще й тюнити. Прикиньте, я в шокі, чесно кажучи. Щас побачите, в чому саме тюнінг там. Так, от... А, йо-моє, забувся. Вони ж не працюють, поки зажигання немає. Ага, є, все. Коротше, зараз з дідом пообщаємося, хочу... Добрий день, це я вам телефонував, зараз, секундочку. От така беха просто в діда стоїть, Йома, подивіться на диски. Я не знаю, коли дід її збирав, куди він їздив на ній, що він робив. Ну вона просто бомбіческа. Номера 00525 МА просто пушка. Реально, з люком. Щоб ви розуміли, на фотографіях, звісно, не було видно. Ну, що дід може зафоткати там. Можна сяду, да? Прям там таке щось прикольне не зафоткає. Подивіться на цей салончик. Подивіться просто на салончик. Я не знаю, де він його збирав. Коротше, за цю ласточку він просить 5000 баксів. Тобто, ну, 5000 баксів це на секундочку 210 тисяч гривень. І того, якщо ми віднімемо 1 мільйон, скільки в мене там було, 170 тисяч, по-моєму ж так було, якщо я не ошибаюся. Останеться 1 мільйон 169 тисяч просто-напросто. Да? Я ж правильно? Коротше, ви там считаєте, ви щотчики, считайте, рахуйте, ну просто я не міг не забрати її. Вона типу М-пакет, но не М-пакет, дід сам її збирав. До речі, що я не показав, подивіться просто на фари. Ангельські глазки. Правда, не жовті, звісно, як мені би подобались, а сині, ну, все ж таки, як є. Так, мені треба саме головне перевірити. Вперед їде?
вперед їде, наче назад їде. Аварійка клацає, працює. Окей, фари я провіряв, фари в принципі все працює. Повертає. Ну, коротше, треба брати. А ще, до речі, вона в нього на пневмі. Подивіться, ось я кнопку нажав, вона просто піднімається в космос. Хто міг би подумати, що у діда от така ласточка просто в городі стоїть. Капець. Ладно, йдемо спілкуватися. І треба точно її собі забирати. Добрий день, я готовий забирати, так як і домовлялися, 210 тисяч. Якщо уступите трошечки на бензин, був би тільки радий. Привіт, слухай, а я в принципі не проти тобі трошечки уступити. Ну давай за 208 тисяч забереш, 2000 тобі на дорогу просто дам. Дякую, а не підскажете, як ви так умудрилися її зібрати, блін, таку прикольну беху? Ну слухай, колись у мене була розборка своя по машинам, і до мене приганяли різні тачки. І щоб ти розумів, там шильдик просто неправильний. То, коротше, М-ка. М5 колись була туди-сюди, але движок прийшлося поміняти і все зробити. Коротше, машина була М-очна, стала не М, стала 525, потім, коротше, в мене там таракани в голові бігали колись. Молодий був, в жопі шило грало, і я стільки всього понароблював, що тепер я й сам не знаю, що це за БМВ. Просто п'ятерка, давай так. Я зрозумів, хороша у вас історія з п'ятерочкою. Так, ладно, тримайте 208 тисяч гривень і я забираю беху. Масло, до речі, жере чи ні? Ну слухай, якби я дивився за нею, і років, навірно, зо 2 вона вже просто стоїть. Я думаю, що не сильно вона там бере, ну десь може літр на 10 кілометрів чи там на 100 кілометрів. Ну коротше, дивися сам, геморой буде твій, якщо що. Я тобі про все говорив по телефону. Ну так, ми розмовляли з вами по телефону, що не просто так вона так стоїть, таких грошей. Добре тоді, я погнав. Дякую вам за такий прекрасніший апарат. Ладно. Да, я знав, що вона у діда. Що це в нього таке, кокос? Що це? Коротше, ладно, не моє діло. Я знав, що вона трошечки в нього з нюансиками. Ну, в принципі, для мого села, куди я її маю відвозити, я думаю, її з головою заберу. Так, треба пневму підняти. Подождіть. Ага, о, підняли. Бо іначе на лафет ми фіг заїдемо з нею. Стоп, а що таке? Що случилось? Подождіть, я не можу на лафет заїхати. Це ж треба. Так, оп. Єсть. Заїхали. Блін, в мене наче лафет якийсь маленький, хоча насправді купував досить таки здоровий. А, ні, ну все окей, з лафетом. Ладно, це я просто не вмію заїжджати сюди на нього ще. Ну, блін, перша покупка і перша поїздка на лафеті, щоб ви розуміли. Тобто я до цього ще на жодну машину тут не перевозив. Так, треба закріпити. Обязательно. Таку ласточку, щоб не закріпити, ну це треба бути, я не знаю ким. Так. Єдине, що я не знаю, чи в мене фольц потягне. Наче должен потягнути цей лафетик. Оп. І. Головне не поцарапати. Головне не поцарапати. Можна фольцик поцарапати, ну не беху цю. Ладно, жартую. Volkswagen мені теж подобається, але, чесно кажучи, я його хотів би теж уже, мабуть, продавати. Але продавати я його буду після того, як я куплю ось цю ласточку. Я тут домовляюся з хазяїном. От такого джипчика, подивіться просто. Hilux, Toyota, всі діла. Я думаю, що Lafetix з такою машинкою буде перевозити просто в задоволення. Ще в нього такі номера, блін, прикольні. Кіса. Блін, ну брутальний просто Hilux. Я його собі хочу, реально кажу. Пікап, мені прям в село то, що треба. І якраз таки продам фольца, поміняю просто номера свої, поставлю на Hilux і буду ганяти. Ну, поки що хазяїн не хоче скидувати гроші, ну не то що гроші, не хоче скидувати мені на продажі, тому прийдеться поки що подождати. Можливо, ніхто в нього не купить, і він все ж таки мені скине, і я зможу купити собі Hilux Toyota, щоб керувати мрією. Ладно, їдемо в село.
Як ви бачите, ми вже в принципі у нас в селі Дівочина, і тепер мені залишається діло за малим. Треба порішати з цим масложором, тобто щось треба зробити, щоб все ж таки ця машинка не жерла так багато масла. І по ітогу не знаю, скільки мені там насчитають, але я сподіваюся, що не занадто багато мені насчитають за цю машинку. Я сподіваюся, що на ній досить таки багато заробити. Так, добре, заводиться взагалі з півтичка. Я не знаю, чого воно масло жере, треба її подивитися. Може, десь якийсь, не знаю, може щось протікає просто, не просто так же, що вона хаває масло. Так, добре. Ангельські глазки, да, прикольні, все прикольно. Так, ну я з хлопцями вже домовився, хай вони тут собі дивляться, що воно, як воно і так далі. А я поки що поїду на ферму і будемо на фермі працювати. Тим паче роботи в мене багато, так що треба приступати, треба робити роботу. Я знаєте, що я подумав? Я подумав, що треба вертатися, мабуть, в те село. Але ні. Але не буду. А що вертатися я хочу? Тому що хочу забрати все ж таки того Хайлендера, чи як він, чи Хайлюкс, Тойота. От ту Тойотку хочу реально забрати. Ну, дуже хотілося б, ладно. Так, їдемо додому, і треба зараз брати МТЗ-шку, їхати на поле і закидувати добрива там, де я посіяв ячмінь. Тому що ячменя там повинно бути немало. І, до речі, мене вже нічого не було, я не знаю, щось приснилось. І, до речі, мене вже визивають на роботу. Так що зараз бистренько їдемо, завтра саме визивають на роботу. Зараз поки темніє, я думаю, я встигну до вечора, ну до ночі, там, не знаю, за 3-4 години, я думаю, встигну удобрити поле і будемо їхати на роботу розвозити хліб, тому що завтра в 4 ранку треба вже бути на хлібзаводі, на пекарні і забирати, відвозити хлібчик по селу. Тим паче я ж не просто так влаштувався. До речі, я не казав, скільки мені платять, да? Мені мають платити 12 тисяч гривень в місяць. Ну, якщо там все добре складеться, то типу з бонусами там буде десь 15-16 тисяч гривень. В принципі, як для села, прям ідеальніша робота. Я не знаю, як мені так пофартило. Ну, як? Дід все порішав, дід домовився, тому, в принципі, зрозуміло, як мені могло так повезти і, в принципі, попасти ось така саме робота. Так, приєднуємось. Є. І поїхали. Ой, поїхали вносити добрива на наше поле. Так, нікого немає. То як постійно виїжджаю, то вічно десь береться 10 тисяч машин цих в нашому селі. Їх і так не так багато, як то кажуть, але все одно десь беруться. Так. Ну, ячмінь, в принципі, вже зійшов. Сподіваюся, сильно його не потовчу. Ні, поки що я сильно його не потовчу. І можна вносити, в принципі, добрива. Ой, добрив у мене тут, до речі, немало, так що ще з прошлого разу в мене трошечки залишилося. Так що я погнав. Погнав їх вносить. І тим паче, ну... Ой, а на що я заглушив? Я хотів вимкнути. Тим паче, як бачите, ну, в принципі, ячменя в мене тут не повинно бути прям мало, але все одно він щось десь поріс, десь не поріс. Так само, як і ця пшениця. З пшеницею, в принципі, практично те ж саме. Десь вона є, десь трошки немає, ну, отак. Типу, лишаї все ж таки залишаються, ну, що поробиш. Не без них, як то кажуть. Але, в принципі, я думаю, що це все вирішується, треба просто-напросто купити більш-менш нормальну техніку для посіву і так само більш-менш нормальну техніку для обробки поля. Тому що, в принципі, в мене зараз
із таких більш-менш нормальних технік взагалі нічого немає. Тобто я ще жодної техніки не купив, як ви знаєте. Тому треба все ж таки починати з малого і купувати вже по чуть-чуть, можливо, техніку. Ні. Значить, якщо я зараз не куплю техніку, ці бабки, саме головне, не протринкать. Я не знаю, треба йти, мабуть, до діда і робити його як моїм ну, типу, банком, який буде зберігати мої гроші, а я потім просто прийду до нього, заберу і на цьому буде край. Зато я так не просру їх і не потрачу туди, куди не потрібно. Ну, в принципі, поки що я все ж таки, ну, ще не відвик від мажорського життя. Я хочу і Бентлі, хочу і дом шикарний, жіночку знов свою таку чотеньку малишку. Але що поробиш? Зараз я взагалі нічого не маю, ну, гроші є, але я не можу дозволити зараз собі це все купити, тому що, в принципі, всі банківські рахунки у мене як сказати, заблоковані. Плюс багато хто мені просто-напросто вже не довіряє із тих партнерів, знайомих, які в мене були, які поставляли мені техніку по скидці і все остальне. Тобто, ну, вони розуміють, що я ненадійна людина поки що. Сподіваюся, за рік, за два я зможу повернути свою репутацію, знову стати такою ж надійною людиною, як я був до цього. Але поки що працюємо в полі, вносимо добрива і працюємо в полі ще й на такій старесенькій техніці. Ну, що поробиш, в принципі. Дякую діду, що підкинув мене. Чесно, так рано ще й приїхав. Да, я вже на роботі. Тому першим ділом заводимо малишку, ту, яку мені підігнали. Давай. О, завелась. Ой, блін, капець. Я буду ганяти ось на такому Citroen Berlingo, здається, так він називається, якщо не помиляюсь, так, дід ще досі стоїть, видно, щось там рішає, що я не знаю, чи він ще досі не поїхав. Як мені сказали хлопці, які тут працюють, вони говорять, ти під'їжджаєш, коротше, сам завантажуєш собі хліб, оце все завантажуєш сам. Я, чесно кажучи, був в шоці, але як добре, що в мене була своя ферма, і ну, раніше я трошечки все ж таки працював сам на себе. І я знаю, як працювати на погрузчику. І ось оці подони з хлібом, ну, правда, не всі тут, іменно це для всіх, звісно, мені треба загрузити в свій автомобіль. Так, беремо погрузчик. Всі сказали, що тут ключі на погрузчик, на це все. І так в погрузчиках, типу, можеш за це не хвилюватися, типу, про це всі все знають. Так, добре. Значить що? Значить будемо грузити подони. Так, подождіть, я вже забувся, чесно кажучи, як там правильно працювати з такою технікою. З важкою технікою. З важкою артилерією. Ну, зараз щось рішимо. Зараз поймемо, як воно і до чого. Так, головне не розвалити ту машину, на якій я зараз буду їхати. Мені, я так розумію, 2 подончика десь приблизно влізе, із того, що я розумію. Боже, треба акуратно. Чуть все тут не забрав, не розвалив. Ні, мені, походу, 1 взагалі подон тільки влазить. Ну, в принципі, я так розумію, що за 2 ходки я повинен це все розвести. Зараз подивимося, звісно. Та я більше чим впевнений, що мені тільки 1 ось влазить. Так, на жаль,
Сюди в цю машинку вміщується тільки один повноцінний поддон з хлібом. Так, треба акуратно заштовхати. Давай. Отак. Є. Блін, шкода. А, стоп, до мене ще ж зверху. Ні, ну зверху не можна. Я думаю, що хліб зверху возити не можна, але ми повеземо. Ми повеземо, я думаю, нічого з ним в принципі не станеться. Пилюки там зараз у нас немає, так що. Ну, тому що вже зима, в принципі, наступила практично. Звідки вона візьметься та пилюка? Так, під'їжджаємо, підхоплюємо, беремо і піднімаємо. Мені аж на самий верх треба піднімати. Так. Я просто не хочу по два рази їхати. Мені сказали, 2 поддони я должен вивозити за день. Ну, типу, а робити 2 ходки якось взагалі не охота. Тому, в принципі, треба зараз загрузити все максимально і зробити це все за одну ходку. Так, нормасик. Наче все добре. Оп, є. Так, тепер треба це ще все на місце поставити. І можна, в принципі, вирушати, їхати, відвозити ці поддони з хлібом. Прикольний такий електричний погрузчик. У мене такого, звісно, не було. Але непоганий такий. Так, добре. Ідемо. Треба закріпити це все і, в принципі, можна виїжджати. Так, ну я закріпив і от що з цього вийшло. Знизу все закріплено, зверху все закріплено. Сподіваюся, що по дорозі ніде не розгублю ці хлібини. Ой, возить і возить мені сьогодні. Ладно, заводимося і поїхали працювати. Так, ну що, от і перший магазинчик десь тут. А, во, знайшов. В цей магазинчик ми привозимо хлібчик. Як і кругом. Єдине, що я не знаю, де тут, куди заїжджати. Я так розумію, що десь. Але там наче виїзд тільки. Ну ладно, фіг з ним. Поїдемо сюди, і десь я так розумію, що позаду треба тут вивантажувати. Да, ось ворота. Вивантажувати цей хліб. Так, перший магазинчик ми приїхали, окей. Ну що, погнали вигружати? Much later. Ну що, перший поддон з хлібами я успішно вигрузив. Да, якщо що, це ми заїхали в сусіднє село, тобто в нашому селі, в принципі, там по магазинам і так хлопці розвозять. Можливо, і я ще якось буду розвозити, але поки що я в сусідньому селі, оце все в сусідньому селі розвожу. Так, десь має бути ще один магазин. А, да. Мені казали, що він з якимось петухом чи півником, хтось там, коротше, є. Так, да, це наступний наш магазин. Стоп, а що тут взагалі продається? А, ну да, це якраз і є продуктовий, цей, про який мені говорили. Прикольно. Ну, він ще, походу, закритий, так що прийдеться трошечки почекати і будемо повертатися до нас в село. А у нас в селі, щоб ви розуміли, я, коротше, буду це розповідати, коли буду під'їжджати. Тому що там така історія просто, ну... Це треба розповідати тільки в моєму селі вже, в Дівочині. В принципі, можу сказати так, робота не складна, робота більш-менш легенька в тому плані, що ну, мені чисто проїхати, розгрузити і уїхати. 2 точки відвіз і можна їхати додому. Взагалі шикарна робота.
ще сама прикольна штука в тому, що мені цю машинку віддали. Сказали, типу, ти можеш нею користуватися, можеш себе залишати вдома, головне, приїжджай до нас вчасно і забирай хліб вчасно. Тому, в принципі, ось дід мене один раз відвіз, і мені вже, в принципі, більше не потрібно буде їхати, щоб дід мене відвозив знов, забирати цю машину. Тобто вона тепер у мене офіційно буде знаходитися на базі. Вдома, можна сказати. Тому я її десь зараз припаркую, так щоб вона мені, в принципі, не заважала. Хоча тут місця немає. Ладно. Треба десь прямо біля дому її, походу, паркувати. Прямо біля входу в дім. Все одно я зараз поки що цим елеватором не користуюся, тому що у мене просто-напросто немає можливості ним користуватися. Оскільки в мене немає ніякої продукції, немає нічого. Я ще нічого не зібрав. Ні пшениці, ні ячменя, нічого не зібрав. Так, а що я хотів? А я хотів вам розповісти історію, що мені позвонили, сказали, що беха готова. От що я хотів сказати. І не настільки все там було печально, там просто треба було поміняти прокладку, тому що було на герметику поддон прикручений до двигуна. Типу, все зробили, все поміняли, тепер масложора немає, в автомобіль масло не жире. Ладно, побіжав я за машинкою, тому що бігти мені тут, в принципі, не так-то і близько. Але я думаю, що я зараз за хвилинок 20-30 дойду і заберу беху. Ну що, в принципі, я за все оплатив, так що тепер можна сідати в бумер і спокійною душою їхати його продавати. Звісно, якщо знайдеться покупець. А я думаю, що на такий бумер точно знайдеться покупець. Тому що якби в мене було достатньо коштів, я би навіть його і не продавав. Просто подивіться, який він шикарний. Ну, реально, тачечка класнюча. Ну, можливо, я колись собі таку або куплю, або викуплю тому, кому я її продам. Але це не факт, чесно кажучи, тому на це сильно надіятися я не буду. Але беха просто пушечка, просто такі дісочки, такий профіль, вона ще й тим паче на цьому, як його, на пневмі, на всьому цьому, уй, пісня просто сосочка. Ладно, відходимо від діла, треба її ставити і продавати. Не хотілося б її продавати, але потрібно. Тому, як завжди, отут паркуємо її біля дому і продаємо. Я думаю, що на неї дуже швидко знайдеться покупець. Я не знаю, чому той дід, який її продавав, не міг знайти нікого, хто б її викупив, але більше чим впевнений, що в мене вона продасться просто дуже швидко. Ні, я думаю, що ця жіночка точно ще беху цю не хоче. Ой, да. Отакі просто будні перекупа. Але скажу наступне. У мене знайшовся ще один варіант, який я буду продавати. А саме я тепер буду продавати не машини, так як я й казав, а якусь сільську техніку. Тому тут неподалік завалявся дуже старий просто-напросто трактор. Я ніколи би не повірив, що в нас в селі таке є. Але для цього тепер мені прийдеться саме взяти трактор і трактором перевозити трактор. Отака получилася у нас пригода. Коротше, я вирішив, що треба брати тяжку артилерію для такої поїздки. Тобто я взяв ось дідовий газон, щоб забрати цю машину. Так, а що вони всі так стали, припаркувалися? Ладно, пеху мені не зачепити. Ну і дідовий газон не побити, бо якщо я дідовий газон поб'ю, то мені точно прийде кришка, швидше, ніж та беха продасться. Так, десь тут прям поруч. Чуєш, ти не обнаглів мене обганяти? Машина їде, він мене обганяє нормально? О, все, вони там уже зустрілися, походу. Десь. А, оцей ось двір. Це мені сюди.
Да, тільки єдине, що я вас трошки обманув, тому що я сказав, що це буде трактор. Насправді ні, це буде не трактор, це буде ще одна машина, але в якому вона просто-напросто стані. Ви зараз, як побачите, ви будете в шоці. Я не знаю, звідки вони її пригнали, але, типу, її можна розтаможити, це, типу, хай займається наступний хазяїн, хто там буде її власником. Мені саме важливе це просто її забрати раніше, ніж хтось інший її забере. Ну, просто її колись пригнали, її не розтаможили нічого. І вона просто в такому сохрані. Ну, я в шоці, чесно. Ща покажу. Ви самі будете в шоці, чесно кажучи. Подивіться просто. ВАЗ-2101. Копейка. Капець. Подивіться на неї в ідеальному окрасі, рідному, всьому. Просто шильдики, все на місці. Задні ліхтарі, просто руль ще в обмоточці цій. Ну, блін, ну це не сказка. Ну реально, для мене це просто сказка. Я колись на такій їздив. Та ти що, диви, заводиться з півтичка, блін. Яка вона все ж таки прикольна ця жига. Так, хорошо. Заганяємо до мене на трейлер. І будемо їхати її продавати. Якщо вона в мене зараз не продасться, ну, в принципі, в автосалоні, то я швидше всього, що її буду продавати потім в місто. В місто поїду, продам. Там точно хтось викупить, я більше чим впевнений. Так, де там той дядько, з яким треба домовлятися. Добрий день, шановний. Ну що ж, я забираю ваш ВАЗ-2101. Дякую, звісно ж, за такий класнючий варіант. Дякую, що мене набрали. Я так розумію, по селу вже розходяться якісь чутки, так? Слухай, ну так, звісно, розходяться. Тут уже кажуть, що у нас перекуп не появився, так що ну я рішив, чом би не сторгуватися і не допомогти тобі, а ти мені допоможеш її продати побистріше. Ну, в принципі, правильно звернулися, але я вас її купляю, а не буду продавати. Ну якщо ти купляєш, ну давай тобі ще скину п'ятихарик і можеш, в принципі, її забирати. Ну, так як і домовлялися, правильно? 60 тисяч гривень і забираємо. Плюс-мінус ваш п'ятьорик під 55 тисяч гривень. Підійде? Слухай, ну десь так приблизно я і хотів. Да, підходить. Якщо що, всі доки віддаю, там її спокійно можна оформити на українські номера, типу взагалі проблем ніяких не буде. Ми її з Фінляндії приганяли, так що вона просто в ідеальнішому состоянні. Так, машинку купили. Тепер треба її гнати до себе, виставляти, і хай хтось купує. Ну, я ще раз повторюю, якщо ніхто не купить, я буду просто-напросто її відвозити в місто. Так, стоп, я ж все зробив? Да, наче все зробив. Ох ти мій, як прицеп Та ні, це я походу так його просто зацепив. І за того, що в мене газон то високий, це ж не на якийсь там джипчик. І не на якийсь там пассасатік, а на газон цілий. Лафет цей зачепив, аж прям капець він там чіркає майже. Ой, бог ти мій. Ну нічого, веземо додому і будемо зараз розбиратися. Боже, вони ще досі стоять. Що у них там, аварія, пробка, що сталося? Так, піду розбиратися, кає. Поки розбирався, якраз всі і поїхали. Ех, давай, заганяємо. Блін, головне, не поцарапати беху, реально. Ну, і не поцарапати жигу, тому що і то мені треба продавати. Беху я продаю вже, до речі, за 350 тисяч гривень. І зараз, ну, тому що беха реально в ідеальнішому стані. І цю жигу, в принципі, я планую продавати за 80 тисяч гривень. Ну, якщо вийде, я би хотів, чесно кажучи, взагалі сотку взяти. Я виставлю, мабуть, що за 105 тисяч, якщо що, п'ятерочку скину. Чого так дорого? Тому що ви самі розумієте, вона просто в ідеальному стані. Дивіться, як стоп-сигнали, все, ну просто від діда прям машина якась. Як вона гуде, це просто сказка якась. Так, теж її отак сюди ставимо. Оп. Заїжджаємо і
давай. Диви, відкочується назад, не хоче ззаді втікати. О, є. Так, головне виключити фари. Ладно. Головне виключити фари, щоб вона не сіла, а кум не сів, щоб нікому не заважала. Так. Що там сталося? Я не розумію, чого вони не їдуть, що їм мішає? Наче машина вже тут стояла, ну нічого такого прям. Кожен об'їжджає щось там. Ну, почнемо з доброї новини. BMW і так само Lada нарешті продалися. Тобто я тепер маю досить таки великий свій прибуток. Давайте почнемо знову рахувати. Тому що рахувати ми будемо досить багато. Якщо порахувати все, що в мене є, все, що я заробив і скільки в мене зараз є, то в мене на даний час 1 мільйон 500 тисяч гривень. Тому, в принципі, я задоволений, що в мене ще до кінця не закінчився цей рік, і в мене вже є такі прибутки. І, до речі, дід мені розказав про одну досить таки корисну пораду. Типу, тут у нас, оказується, є програмка, через яку можна все ж таки заробити трошки грошенят, а саме, це така більш фермерська програма, де видно, кому яка потрібна допомога. Тому заходимо в телефон і дивимось. Ну, як ви бачите, тут, в принципі, показується деяке поле, кому треба допомогти. Пам'ятаєте, Катя, яка нам продавала, здається, 4, якщо я не помиляюся, от якраз таки їй потрібна наша допомога, а саме внесення добрив. І знаєте, робота, в принципі, ну така нескладна, тому я погоджуюсь на те, щоб трошечки попрацювати. 2 гектари обробити, ну це, в принципі, не так то й складно, тому давайте погоджуватися і погнали працювати. Так само я подумаю, може все ж таки, не знаю, дідовий МТЗшник тут залишити і купити собі щось своє, якийсь свій маленький трактор, не знаю, можливо навіть китайський, щось типу такого плану. Тому що цей МТЗ, звісно, весь класний, все, але я думаю, що з часом я все ж таки, до речі, в мене вже стоїть тут причіп те, що мені потрібен, обладнання. Ну, я просто що думаю, мені на китайський, можливо, грошей так-то вистачить, але можна поступити ще хитріше. Я можу просто-напросто взяти, оформити кредит на діда і в разі чого цей кредит все одно перейде на мене. Тому, в принципі, я від цього нічого не втрачу. І плюс мені буде приємно, тому що я буду їздити хоч і на китайському, але новому тракторі. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, треба було його купляти чи не треба його купляти. Я, в принципі, думаю, що я буду його заказувати. Ну, в принципі, мені пощастило. Це поле не досить таки далеко знаходиться від мого. І взагалі... Зачекайте, а навіщо я об'їжджав повністю це все, коли можна було... Ну, коротше, все як завжди. Я навіть не здивований. В принципі, можна було просто-напросто поїхати відразу там біля заборчика виїхати. Ну ні, мені ж треба, треба повністю все об'їжджати. Так. Все як завжди. Їдемо на початок поля і починаємо працювати. Да, до речі, скільки мені заплатять, як ви бачили, там писалося 4 тисячі, це разом з комісією, з усім, мені заплатять 3 тисячі баксів. 1 мільйон 626 тисяч у нас буде. Але не забувайте, я добрива все ж таки купував за свій рахунок, тому треба відмінусувати буде на добрива. Ну, я думаю, там не досить таки багато треба відмінусовувати, тому що, в принципі, в мене ще деякі залишки цього добрива залишалися, тому я думаю, що невелика вийде сума. Ну, подивимося. Сподіваюся, що за сьогодні я це поле точно встигну зробити. Я думаю, що встигну, тому що тут 2 гектара і це, не щось таке прям неможливе, що я не зможу зробити.
Чесно кажучи, я можу це назвати просто імпульсивною покупкою, тому що я дійсно думав, що я буду купувати китайця. Але ні, я купив собі Fendt 400. Ой, міг не купувати, але звук, вигляд, колеса і все, ну просто купив, хай дід не каже нічого, але ну дійсно я не зміг стриматися. Да, старенький, да, трохи підтриманий Fendt 415, але просто послухайте цей звук. Да він шепче просто. Так, двері, все тут відкривається, все так як треба, тобто криша у мене піднімається. О, до речі, навіть лабаш відчиняється. Ну, тепер в полі просто буду працювати в один кайф. О, да, німецька якість, що сказати, просто німецька якість. Ви просто подивіться зараз, подивіться, які тут ще стоять красотки. Красотки, я просто, ну не знаю, я назву свій трактор, от як ви напишете в коментарях, так я його і назву. Давайте залишу це саме вам. Да, номера мені вже поставили, Саке 0110, будемо продовжувати ці ж номерочки 0101, 0110. Во. Подивіться просто, які тут фенди стоять. Фенд 1038, оце взагалі просто звір. Я не знаю, 1151 Fendt просто на гусеницях. Я дуже сподіваюся, що я колись до такого доживу, і я точно зможу зробити якусь таку мега-ферму свою. Тут просто різноманітні стоять. 512, 714. Тут, коротше, стільки цих фендів. Ну, реально, я просто не знав про цю місцевість, і я попав в рай. Он навіть обслуговують їх, малесенький, он якийсь стоїть. Що це взагалі за 207-й? Ну, я не знаю, для чого він, звісно ж, потрібен, але я так розумію, що він потрібен саме для виноградників, так? І, звісно ж, на п'єдесталі у них самий новий Fendt. Це той, про який я вам уже показував. До речі, мені сказали, що в нього можна сісти, тому давайте не зволікати. Ну, заводити, звісно ж, мені, мабуть, не дозволяли, ну нічого страшного. Просто є сидушка для пасажира, тут стільки всяких органайзерів, вон стаканчики, фіганчики, кондиціонер, все, що тільки потрібно. Плюс він досить таки потужний. Якщо я не помиляюся, здається, на 600 кінських сил. 2000 кілограм, просто 2000 кілограм грузик наперед, нормально? Ну, це дійсно махіна, до якої мені ще потрібно рости. Так. Давайте не зволікати, і я все ж таки буду їхати не сам, я той евакуатор собі замовив. Сьогодні поїде до мене оцей евакуатор, привезе мені мій тракторець разом зі мною, тому що я на ньому навряд чи кудись доїду. Блін, я хочу прям проїхатися цих пару метрів, прям поки він ще більш-менш нормальний, в такому класнючому стані. Ай, да. Ну, чекаю від вас привітань, тому що в мене новий все ж таки трактор. Блін, як же ж мені хочеться просто всім похвастатися, що я собі купив ось такий Fendt. Звісно, я розумію, що це досить таки імпульсивна покупка, тому що, ну, можна було купити, звісно ж, старенький, ну, не старенький, ладно, більш-менш новенький китайський трактор, який би коштував 100 тисяч гривень. По ітогу я купив просто-напросто німецький трактор Fendt 400, щоб ви розуміли, за 600 тисяч гривень. Тому зараз у нас в бюджеті вже 1 мільйон, по суті. Ай. Я не знаю, коли закінчиться оця моя біда оцих імпульсивних покупок.
Але колись же ж це має закінчитися, тому я думаю, що скоро ми з цим всім закінчимо, коли я саме собі все куплю під себе. А що я маю на увазі, я куплю свій трактор, от який я вже купив. В принципі, на даний час для моїх полів мені його буде достатньо. Тобто в мене є дідовий трактор, я дідовий трактор, як я і говорив, хочу залишити поки що на музей свій маленький, коли все ж таки розвинеться наша ферма. Ну, а поки що в мене є мій особистий трактор. Тому треба буде не зволікати і йти дідові показувати, що я собі купив і наскільки це круто. Я рішив поки що до діда не йти, тому що, пройшовши по селу, я знайшов все ж таки ось такий прикольний варіант для продажу. Звісно, не новенький, звісно, коштує недешево, як сказати, всього-навсього 30 тисяч гривень, тому що ним вже давно ніхто не користується, трошечки він уже підгнив, краска вже починає облазити, тому пора оформлювати покупку, приводити в чувство цей МТЗшник, і можна, в принципі, на ньому теж непогано заробити. Тому давайте обдивимося. В принципі, із того, що я бачу, не знаю, тут уже досить давно він провітрюється, походу десь чи втопили, чи що, я не знаю. Запах плісняви все ж таки є. Окрім цього, з того, що я бачу, я так розумію, що він колись раніше був синім, і його чогось перекрасили, я не знаю, в такий гамнистий колір, так сказати. Суть не в тому. Саме головне, що він наче як заводиться, правда, не з першої спроби. Треба трошечки нам підсосу і додати бензинчику. Майже схватив. О, є, завелися. Чудно. Значить що? Значить, треба брати, купувати, приводити його в чувство і продавати. Тому що ера машин, в принципі, як я і казав, уже мала би завершитися. І можна сказати, що дійсно вона вже завершилася. Як ви розумієте, це повна копія дідового трактора, але з одним таким зауваженням, що в діда тут все ж таки колеса пошире стоять, в діда є навантажувач, грузики наперед, плюс зовсім інший стан, в діда набагато він гарніший, новіший, чистіший і так далі. Єдине, що я не розумію, що тут з тягами чи що тут сталося, але чогось його дуже сильно тягне вліво. Двері ці, до речі, не закриваються, не знаю, вже й рожою покрилися, не можу я їх зачинити. Але ж подивіться на цього красення, боже. Який він все ж таки класний. І знаєте, щоб не зволікати, так як у нас не настільки прям багато грошей, я пропоную знову ж таки заходити в програму, про яку нам сказав дід, і їхати працювати, якщо є зараз якісь замовлення. Я думаю, що точно, що є замовлення. 5 minutes later. Не встиг я все ж таки зайти подивитися, яка є там робота, тому що набрали мене з моєї же основної роботи з пекарні і сказали приїжджати на базу. На мене там чекає сюрприз. Вміють вони все ж таки повеселитися, понапридумували щось собі, якісь сюрпризи. Коротше, не дуже добра новина. Сюрприз їхній, звісно, вдався. Але знаєте, в чому самий головний прикол? В тому, що мене звільнили. Скорочення. Зараз немає фінансів. Саме головне, що мені заплатили хоча б 15 тисяч гривень. Тому, в принципі, відмінусовуємо від нашого бюджету. І того в нас зараз 985 тисяч гривень.
Що немало, але все ж таки тепер мені прийдеться жити за свої харчі. Плюс додамо те, що я вже й так там заробив на пекарні. Все ж таки я пропрацював 2 місяці і теж пополучав по 15 тисяч, тому плюс 30 тисяч, можна сказати. Значить, прийдеться все ж таки працювати на замовлення. Ну що ж, зволікати не будемо, заходимо в замовлення і дивимося, що в нас зараз є. Так, на даний час у нас є внести добрива, що в принципі непогано, але все ж таки 3 гектара я зараз не хочу обробляти. Я хочу зараз своїм фендом проїхатися, спробувати, як на ньому працювати. Тому, в принципі, в нас є культивація. Я думаю, що моїм плугом має це все підійти. Платять 1 тисячу євро, в принципі, якщо перевести на євро, це 49 тисяч гривень. На що я дійсно згодний, тому, в принципі, приймаємо цей контракт, де він погодитись з контрактом. Поїхали тоді на нашому фендику працювати. Так, треба знов тут все попереставляти. В частності, наш МТЗшник, треба десь кудись його... Блін, ну він взагалі їхати не хоче. Ну от, порівняно з тим, що є в мене в мого діда, це взагалі якийсь тупо корч. Я би його так назвав. Так, ладно, я його поки що на вулиці отут залишу. Хай стоїть. Звісно, треба вирішити щось з цими дверима, закрити той люк, закрити заднє скло і поставити, хай він собі стоїть в гаражі спокійно, щоб нічого на нього не капало. І він не промокав. Так, беремо фенд. Блін, який він класний! Я реально не можу досі ще, як би сказати, відійти від того, що я купив настільки прикольний собі трактор. Так, тепер підчіпимо зараз бистренько плуг і поїдемо попрацюємо. Ну, ми, в принципі, на місці, тому можна приступати до роботи. Я так бачу, що тут щось раніше... Тут щось раніше було, тільки я не можу зрозуміти, що це тут було таке. Ну, нічого страшного. Зараз зробимо культивацію, і все тут буде так, як треба. Так, поїхали. Подожди. Наче має все працювати. О, так, окей. Значить, культивуємо і будемо отримувати кошти, тому що мені треба ще МТЗ все ж таки зробити. Те, яке я купив сьогодні. Да. Те, яке я сам собі же і взяв. І тепер я маю геморой, так сказати. Я не знаю, в чому проблема, але я, коротше, не можу їхати. Він, відмовляється. Я пробую ось завести фенд, і він різко в мене поламався. Я навіть не так далеко й від'їхав. Як тільки я вам сказав, що хочу продати МТЗ-шку, в мене різко перестав заводитись фенд. Я не знаю, що з ним сталося. Я купував його практично новим, відновленим, звісно ж. Мені сказали, що все з ним окей, капіталочку, все зробили так, як треба, перевірили. Ні, я боюся, що я так зараз стартер спалю. Ні, реально. Коротше, треба визванювати діда. Хай дід приїжджає, мені допомагає. Швидше всього, що ми зараз його будемо відтягувати на СТО до хлопців. І хай хлопці щось зроблять. Тому що це не діло так працювати. Зараз я ще десь буду якийсь контракт робити, і в мене так само на полі він просто-напросто заглохне. Мені б не хотілося би такого. Ну що сказати, як виявилося, проблема не настільки серйозна, як я думав, звісно, але неприємна. В мене погорів стартер, тому, в принципі, я зараз не можу починати ніякої роботи на цьому тракторцю. Знаєте що? От саме головне, що мені повезло, це те, що, я все ж таки можу закінчити цей контракт на дідовому МТЗшнику.
Тому, в принципі, он стоїть нашого діда МТЗшник, і будемо зараз закінчувати цей контракт. Ви запитаєте, скільки мені став стартер? 15 тисяч гривень. Тому поїхали працювати, треба все ж таки відбивати кошти. Да. І на даний час у нас знову 1 мільйон гривень. Я не знаю, коли закінчиться ця дорога нещастя моя, тому що, в принципі, це вже не перша моя така поломка. То я залетів на бабки, коли робив автомобілі, то я зараз на тракторі залетів, трактор опять треба ремонтувати. Я сподіваюся, що це перша і остання його саме поломка, тому що все ж таки німецька якість, повинна бути на рівні. Я можу з певністю сказати, що дідовий трактор все ж таки мене дуже сильно виручив і врятував. Тому що, в принципі, зараз ми заробили 49 тисяч гривень, звісно ж. Тому відмінусовуємо 15 тисяч ті, що ми потратили на стартер, і плюс 49 тисяч. Да, немало, можна сказати, але в принципі і небагато. Звісно, можна було би набагато більше заробити. Я думаю, що ми зараз ще можливо пошукаємо пару контрактів і заробимо кошти. До мене хтось приїхав, я одначе не очікував ніяких гостей. Що це то таке? Грошей знову немає, роботи немає, нічого немає. Знаєте, хто це були? Кредитори. І, звісно, знаєте, хто це? Колектори, які приїхали забрати мої кошти. Я не знаю, звідки вони дізналися, що в мене є 1 мільйон. Так як я був винен їм майже 5 мільйонів, здається, 1 мільйон вони в мене благополучно забрали. Єдине, що мені повезло, що вся ця техніка дідова, ферма дідова, тому, в принципі, це вони забрати в мене не могли. А ще один плюс бонусом, знаєте в чому? В тому, що фенд був на ремонті, і вони не знали про нього, і тому не змогли його забрати. Ой... І знову я йду до діда, і знову я йду позичати. Я не знаю, що я буду казати дідові, як я буду з цього всього виходити, але я можу сказати, що цей рік в мене просто самий насичений. Залишилося ще не так багато, і скоро я, в принципі, буду вже збирати врожай. І якраз таки з цього врожаю, я думаю, ми все ж таки заробимо досить таки багато коштів. Ви всі пам'ятаєте, з минулої серії в мене все ж таки забрали всі мої кошти. Але, чесно кажучи, я не здаюся, тому що в мене є план і я чітко по ньому йду. А зараз, знаєте що? А зараз саме головне, що ось і настала та неділя, коли я нарешті можу залишитись сам на сам із залізом, з МТЗ. Старий все ж таки, але ще поживе, якщо трохи підлатати. Знаєте, як казав мій дід, усе, що зробив своїми руками, не страшно продати. Скажу так, що хоч би не впасти обличчям у багно, але ці гроші мені дійсно дуже сильно потрібні. Тому, в принципі, я думаю, що треба приступати до того, що трошечки МТЗ-шку підлатати, і можна, в принципі, буде її продавати. Що саме підлатати, я думаю, ви пам'ятаєте. Я розповідав в минулій серії, що в мене тут двері заржавіли, треба щось зі склом вирішити, якось, щоб воно складалося, назад розкладалось нормально, кришу скласти. І здається, наче... і ці двері, бачите, теж відійшли трохи. Коротше, треба порішати трохи діла з дверима. І саме головне, ще зробити рульові тяги. Тому що, пам'ятаєте, минулої серії я їхав, і мене постійно вліво-вправо, ліво-вправо, ліво-вправо, тягне і тягне. Коротше, треба цієї ночки трошечки попрацювати, трошечки покоперсатися. І я думаю, що ми зможемо все ж таки в плюс продати цей МТЗ. Все ж таки в ідеальному стані, більш-менш ідеальному стані можна його дорого продати.
Ну, в принципі, я вирішив, що я його красти не буду, тому от як є, такий і є. Я подивився на OLX, по суті, такий МТЗшник, як у мене зараз, він коштує 150 в такому стані і доходить до 250-300 тисяч гривень. Я, в принципі, готовий за 150 тисяч тупо сісти продати. Да, я трошечки в нього вклався, зараз от у нас 60 тисяч, я трохи вклався в те, щоб там двері зробити і так далі, відмінусуємо 10 тисяч, тобто зараз у нас 50 тисяч. І виставляю я його за 150 тисяч. Сподіваюся, клієнта швидко знайдемо. Ну, щоб не тягнути з клієнтом довго часу, я просто його вижену, поставлю біля свого двору. Все як завжди, тільки зараз замість машин у мене МТЗшник буде стояти. До речі, поки я його збирав, вже пройшла неділя, там трошечки більше, і за цей час уже прийшла до нас весна. І знаєте, я поки його збирав, я тут подумав, знаєте, чим мені ще зайнятися можна? У діда є теплиця. В принципі, як непогана для мене така штука, я можу зайнятися саме теплицею, посадити полуницю. Полуницю, нашу любу класну полуницю. Паляниця, паляниця це хліб, а полуниця це клубніка. Так, що скажете? Не знаю, пишіть в коментарях. Прибуткове, неприбуткове це діло, треба садити, не треба садити полуницю, але я поки що думаю, що я посажу. Так, значить що? Значить, МТЗ виставили, треба буде ще створити оголошення, ну, це, коротше, потім створю якось. Я що думаю? Мені для того, щоб посадити зараз полуницю, потрібно все ж таки поїхати купити розсаду. Тому насіння посадити трошечки і сподіваюся, що вже скоро в мене в кінці літа, десь або в літом буде якраз таки полуниця. Добре, сідаємо в наш Passat. До речі, багато хто писав, продай його, продай, потрать ці гроші лучше на щось корисне. Знаєте, зараз такий час, що дійсно мені, походу, швидше всього, що прийдеться дійсно продавати цей Passat. Тому що грошей немає, кредитори забрали, все, що я нажив непосильним трудом тут. В діда я казав, що я піду позичу, але чесно, мені поки що якось стидно до нього йти позичати. Я і так у нього напозичався немало. Тоді взяв на свою справу, скільки, 40 тисяч, здається, якщо не помиляюсь. І зараз знову йти брати в нього гроші, ні. Буду якось пробувати самостійно це виходити з цієї ситуації. Так, ладно, їдемо на ринок. Да, щось я трошечки перестарався. Я міг, в принципі, це все привезти на Пасаті, але я чомусь вирішив, що треба саме брати лафет і тягнути його для того, щоб просто привезти 3 мішка насіння, ну, по суті. Ай. Да. Ну, в цьому, як завжди, виражаюся саме я. Отак просто. На рівному місці можна собі легко ускладнити життя. Знаєте, як завжди казав мій дід, не можна жити тільки технікою. Землю теж треба годувати. Тому я вирішив посадити полуницю, тому що я сподіваюся, що вона мене теж трошечки витягне з цього банкрутства, допоможе все ж таки чуть-чуть підзаробити. Ну і плюс вітамінки. Знаєте, вийшов я тут подивитися на свій врожай і, в принципі, я досить таки задоволений, тому що бур'яну, як ви бачите, практично ніде немає. Тобто все чистенько, все так, як потрібно. Пшеничка потихесеньку виростає, он даже колоски видно, до речі, бачили тільки що... Десь я тільки що бачив колосок. Так, коротше. Пшеничка росте, ячмінь теж потихесеньку росте, так що, в принципі, в цьому році має бути досить таки хороший врожай. Я задоволений цим. Прям дуже сподіваюся, що воно витягне мене з цієї самої низької ями, з цього дна, і зможу нарешті собі купити нормальну техніку, побудувати свою базу нову, найняти людей і нарешті перестати працювати. Тобто самостійно працювати, нарешті бути директором, так як я про це дуже сильно мрію.
Але, як то кажуть, треба опуститися з небес до землі і подивитися, що на мене жде. А на мене жде в новий збір врожаю, новий сезон, тому, в принципі, потрібно підготувати всю техніку до збору врожаю. Першим ділом, я думаю, треба приступити до комбайна, тому що він, в принципі, перезимував, дід уже ним досить довго не працював, треба поглянути, як він живе. Так, ну, першим ділом попробуємо завести його. Ну, зрозуміло, в принципі, нічого не дивного. Нічого дивного. Я думаю, що тут все зрозуміло, він дуже довго стояв і, походу, в нього висадився просто акум. Так, що тоді робити? Подождіть, а можна... Ні, походу нічого не можна тут зараз зробити. Треба саме поставити акумулятор, а потім уже пробувати, що там з бункером, дивитися, чи він не прогнив. Оце всі ці ремішки подивитися. Коли я вже стану цим великим керівником, а? Я вже так хочу просто давати комусь завдання, самому сидіти, чилити, кофійок попивати, на Бентлі своєму їздити. Явно колись до такого доживу знову. Ну, поки я йшов ставити акумулятор, до мене тут прийшли якраз таки клієнти на покупку МТЗ-шки. Капець їх тут зібралося, ціла черга. Ну, чесно сказати, сама найменша ціна просто на селі. 150 тисяч гривень, всього-навсього. Так. Може хтось більше дасть? Хтось готовий дати за МТЗ-шку більше? Давайте проведемо аукціон. Ціна буде стартувати від 150 тисяч гривень. Much later. Як ви бачите, мій МТЗ-шник поїхав з новим щасливим володарем. Продав я його, щоб ви розуміли, за 160 тисяч. Тому, в принципі, зараз у нас 210 тисяч уже в кармані. Потихесеньку відновлюємося. Ну, я вирішив, що перш ніж переходити до контракта, треба знову ж таки подивитися, як там мій комбайн поживає. Тому що, в принципі, акумулятор поміняв, тепер має завестися. Ану. Так, прокачаємо насос. Завівся. О, завівся, торохтить. Так, наче поки що все окей. Давайте попробуємо тронутись. Передачка. Ага, перша є. Оп, тихенько. Так, добре, завелися. Вперед поки що поїхали. Що там, піднімається, не піднімається жатка? Так, наче поки що працює. Ану, попробуємо запустити. Наче запускається, наче все робить. Окей. Так, вимикаємо. Окей, хорошо, виключили. Почекайте, а як мені розкласти? Ага, жатка вперед-назад, я поняв. Так, хорошо, ну, на перший погляд, наче по встану, все окей, все працює. Тому, в принципі, я думаю, що через 2-3 недільки можна буде вже починати виїжджати, можливо, навіть брати контракти. До речі, фари працюють, все працює, добре. Так, це хорошо, що він працює, я задоволений. Хоч тут не потрібно йти на ремонт його ставити. Ні, жатку краще опустити, щоб не навантажувати амортизатори. Так, добре, заглушили, єсть. Все, з цим покінчено, в принципі. До речі, мені цікаво, що там моя клубніка, як вона поживає. І так, вона почала проростати. Клас. Все, клубніка починає йти. Тобто, клубнічний бізнес, в принципі, відкритий. Якщо досить багато клубніки в цьому році в мене вродить, ну хоча б 2-3 подончика, можна, в принципі, виїжджати на базар і продавати. Я хочу все по максимуму, просто все по максимуму продавати, наскільки це можливо. Ніколи не повірите, але тут досить таки неподалік я знайшов досить таки класнючий екземпляр, який на даний час коштує 180 тисяч гривень. А що саме я знайшов, зараз все покажу. Так, для початку треба мені лафетик відкрити. Так, дивіться, коротше. Не буду вас мучити, але скажу відразу, це досить таки легендарний трактор. В нас він дуже рідко взагалі буває. Я не знаю, як мені так пощастило.
Єдине, що він не зроблений так, як потрібно. Зустрічайте, John Deere. John Deere 710, як ви бачите, такий вже потрьопаний, побували в житті в непотрібних руках, тому що, ну, я не знаю, хто вирішив його покрасити в якийсь коричневий з чорними дисками. Коротше, прям взагалі хтось, ну, ненормальний трохи. Але подивіться, якщо так сісти, в принципі, приборка, наче все окей, все видно. Єдине, що цю іржу, я думаю, можна буде все прибрати, все зробити так, як треба. І знаєте, за скільки він мені обійшовся? 180 тисяч гривень. Тому зараз у мене на даний час 30 тисяч гривень всього-навсього в кармані. Але я не униваю, тому що, як я й казав, потрібно знайти хороший, чудовий контракт. Да, ви думаєте, чому я ще досі не виконую ніякий контракт? Та тому, що я його ще досі не знайшов. Саме такий, який мені потрібний, який я зможу виконати. Тому поки сижу, чекаю, коли настане той день, настане той час, проб'є цей дзвін, і я зможу все ж таки взяти контракт і попрацювати. Так, тому давайте не зволікати. В принципі, він заводиться, як ви чуєте, дізеляка такий конкретний, наче, хоча він не повинен бути дізельний, він бензиновий, здається, якщо не помиляюсь. Але, скажімо так, він ще їздить, от що саме головне. Хоч він і ржавий, виглядає не дуже, але він їздить. Саме головне, що мені потрібно. Тому що мені не хочеться лазити по техніці, я більше чим впевнений, що я нічого взагалі на нього не закажу. Ну, типу, з технічного плану там, не знаю, по двигуну якісь всякі дрібниці, ну, навряд чи я просто-напросто зможу це все зробити. Але є хороший момент в тому, що я можу просто-напросто це все за місяць, ну, приблизно, хай там 2-3 неділі, я зможу точно це все перекрасити і зробити його похожим на оригінал. По техніці все ок, але от в кольорі просто він жахливому. Треба це міняти. Треба робити так, щоб він був як оригінал. Я не знаю, реально, ну, наче хтось над ним поіздівався. Зробити його таким кольором, ну, я не розумію, як можна було так це зробити по-тупому. Коротше, в мене саме головне, що є робота. І саме головне, що я його купив, і тепер я ним буду займатися. От оце, да. Пишіть в коментарях, чи класна в мене покупочка, чи ні. Мені просто дуже цікаво. Ну, блін, я думаю, що це того стоїть. Якщо ви думаєте, що ні, пишіть, буду радий почитати, хто як вважає. Єдине, що можу сказати, знаєте, на даний час я не можу займатися нормальною технікою, така, яка, ну, так сказати, була би новішою, ніж оце все, що я зараз вожу. МТЗ старий був, John Deere цей теж досить таки старий. Ну, блін, все як є, що поробиш, треба виживати. Нічого з цим не зробиш. Саме головне, що поки що в Фенді поміняли стартер і він не виділюється. Тобто все окей, він нормально працює, заводиться, саме головне. Тому думаю, що німецька якість все ж таки в ньому присутня. Так, треба заганяти його в гараж. Блін, походу мені прийдеться позвати діда, щоб він мені трошечки допоміг з цим тракторцем. Так сказати, допоміг його відновити. Бо, як ви бачите, це все ж таки не нова техніка, я би сказав, і не стара, тому що є ще старіші трактори, але, ну, на той же час досить таки легендарна, правда? Не у нас, на жаль. 710 John Deere, якщо я не помиляюся, багато в чому врятував Америку саме по врожайності, по всьому, такий трудяга-роботяга. Я думаю, що я його відновлю і, можливо, якийсь музей його купить. Ну, давайте так. Моя наварка, в принципі, на МТЗ-шці була, ну скільки, якщо я не помиляюся, там щось в районі 120 тисяч гривень. Ні,
Не 100, да, десь чи 110, чи 120 тисяч, ні, 100 тисяч. 100 тисяч була наварка в мене на МТЗ-шці. Зараз це John Deere, який я купив за 180. В принципі, легенда, не для нас, звісно, але музейний варіант, в принципі, класний буде. Якщо я добре його зроблю, я думаю, що мені якраз таки десь 1020 потрібно буде оце все вкласти на краски, на шпаклі, туди-сюди. І, в принципі, хтось його може собі купити за 300 тисяч гривень. Можливо, за 350. Поки що ще не знаю, треба подивитися на ринок, скільки взагалі вони в нас коштують, якщо вони взагалі у нас є. Можливо, це єдиний екземпляр, який якраз таки в моїх руках. Так, тому треба не зволікати, а працювати. Якщо спитаєте, чого не йду працювати, не знайду якусь роботу, то скажу вам так, зараз в селі якісь, я не знаю, чи кризис, чи що, ну тупо нереально знайти якусь роботу. Я вже сидів, не один раз шукав, все зайнято, все тільки знайомі можуть іти кудись працювати, я нікому не потрібний. Ну, що сказати. Значить, буду працювати на себе, так як завжди. Ну що ж, зустрічайте, руки майстра просто творять чудеса, так сказати. Да, я трошечки рукожоп, але за допомогою мого діда все ж таки зміг відновити цей John Deere. Так, ми з ним повністю за місяць. Тому що зараз пройшов цілий місяць, як ми відновлюємо John Deere. Контрактів не було, коротше, контракти тільки з'явилися, але саме головне, що я хочу вам відразу показати, це те, що я відновив цей John Deere. Тепер що? Тепер я його залишаю в себе під накриттям і буду все ж таки виставляти на продаж. Ну, немає сенсу, я думаю, всі прекрасно розуміють, що немає сенсу його виставляти на вулиці, щоб він тільки грязнився і дощ на нього капав. Краще всього йому стояти ось в ангарі, отакому чистенькому, вимитому, вилизаному, ніж десь там на вулиці. Да, тому, в принципі, зараз я можу сказати з впевненістю, що я можу отримати 350 тисяч за цей John Deere. Єдине, що я тільки не подивився ще досі ціни на нього, але я вже сам готовий навіть за нього 350 тисяч заплатити. Ну, на даний час, якщо зайти на дошку оголошень, є досить таки багато різноманітних контрактів. Катя хоче за 4 тисячі євро, щоб я їй зробив цю ділянку. В принципі, я скажу так, що я згоден. Я згоден на 4 тисячі, тому погоджуюся з контрактом. Все, контракт розпочато, тому можу приступати. Де в мене там? У мене ще, здається, добрива досі залишилися, але не так багато. Бачите, да, трошечки залишилось. Треба буде десь поїхати купити, тому що у мене насіння, а добрива, в принципі, немає. Ну ладно, поки що поїду тими добривами, які там є. З тими добривами попрацюю. Так, фари включив, тому що буду виїжджати за місто, якщо ви пам'ятаєте, за це штрафують, а особливо фермерів. Не знаю, чому мене постійно штрафують, коли я забуваю про фари. Но саме головне, що в Фенді є автоматичні фари, тому, в принципі, вони самі тільки що ввімкнулись. Так, підчіплюємо. Є. Фу, ну що, перші польові роботи на Фенді. Тому що можна сказати, що самий перший раз це були самі невдалі польові роботи, тому що в мене він поламався. Сподіваюся, цього разу таких неочікуваних сюрпризів він мені не преподнесе. Тому що, ну, залишилося 10 тисяч, я хочу нагадати. Да, 10 тисяч. Якщо він поламається, блін, я не знаю, мені почку прийдеться продати, щоб щось зробити на ньому. Так, я, в принципі, на місці, тому можна починати вносити добрива. Так, включаємо обладнання і поїхали працювати. Да, ця імпульсивна покупка, звісно, привела до досить таки класної штуки, що я тепер їжджу не просто на якомусь тракторі, а на німецькому тракторі. Так, я не поняв, а що це за звуки дивні? Що це за звуки? Подожди, що це за звуки в мене тут звучать? Якась помилка висвітилася. Що сталося?
Ні, заводиться, все окей. Але помилка не пропадає. Я рушити не можу. Я вон жму, а він не хоче їхати. Давай, диви, єлі-єлі. Фу. Ой, не встиг я вийти в плюс, як Фен знову підкинув сюрприз. Я не знаю, чи я вже народився невдахою, чи просто це не мій день. Я не знаю, що мені робити. Ну, за допомогою діда, як виявилося, все стало набагато легше. Тому що виявилося, знаєте що? Гідравлічний шланг лопнув. Фу, ми подивилися, скільки коштує оригінал, та ми чуть там, не знаю, в обморок не впали. 50 тисяч. 50 тисяч за шланг. Ну нічого, ми взяли цей шланг з дідом, зняли його і, в принципі, дивіться, заводиться все. І все їде. Тобто тепер можна знову продовжувати працювати. І обійшовся він у нам всього-навсього в 5 тисяч. І тепер, ну це капець, це навіть стидно говорити. У мене залишилося всього-навсього 5 тисяч. І знову йти діда просити допомагати? Ні, такого точно не буде. Ну, я можу сказати одне, що моє фінансове життя як та лотерея, тільки виграшів немає. Єдине, що я вкладаюся у все, але не все вкладається в мене, можна так це сказати. Ой, коротше. Ні, ну це якийсь капець, чесно кажучи. Поки ми це все зробили, поки ми це все доробили і я зробив це поле, я закінчив аж вночі цю роботу, бачите? Тобто мені приходиться вертатися додому, ночі. Ну, як сказав би я, коли був директором, нічого страшного, попрацюй трошки і все буде добре, я тобі за це заплачу. Але ніхто мені не заплатить за те, що я працював ночі. Звісно, людина як і хотіла, так і я їй зробив, повністю вніс добрива в її поле і заробив трошки грошенят. Все разом в мене зараз 198 тисяч гривень, але з цих 198 тисяч, які я заробив, плюс там 2 тисячі мої і так далі, ну, типу, все разом вийшло в 198 тисяч. Плюс треба відмінусувати за те, що я купував добрива. Добрив я купив на суму в 50 тисяч гривень, тому мінус 50 тисяч, і у мене зараз на руках чистим прибутком 148 тисяч гривень. Що непогано, в принципі, але маловато. Но вся надія на John Deere. До речі, так, я вже подивився, скільки він коштує. Скажу відразу, коштує він не дешево. Як виявилося, те, що мені продавали, я не знаю, або вони не знали ринок, або просто не хотіли його знати, не хотіли робити і так далі. Ну, якщо буде відновлений John Deere, то він коштує 1 мільйон 800 гривень. Якщо такого стану, як у мене, ну, типу, під мінімальну таку реставрацію, те, що я зробив, він зараз коштує в районі від 400 до 600 тисяч гривень. Прикиньте, наскільки мені, ну, походу, те, що я говорив, в лотерею не везе, але сьогодні повезло. Тому я його виставив за 500 тисяч. Не 600, не 400, а 500. 500 тисяч гривень. Тому кому потрібен він, пишіть в коментарях, можливо, я вам його і продам. Ну, я не знаю, дійсно мені походу просто трошечки пощастило. Можливо, там щось з запчастинами не так, типу, не оригінал і все остальне. Ну це я вже не дивився. Я чисто відкрасив раму, чисто відкрасив крила, диски, сидіння зробили. Ну і на цьому, в принципі, все. Добрий ранок! Як ви бачите, я сиджу вже в John Deere. І знаєте, не просто так. Тому що мені все ж таки вдалося його продати за 550 тисяч, щоб ви розуміли. Ну, це просто сказка. Це просто реально сказка. Скільки в мене там було? 148, здається, тисяч, да? Плюс 550 тисяч і того 698 тисяч гривень. Знаєте, потихесеньку відновлююсь, так сказати. І як виявилося, знайшовся колекціонер, який готовий його забрати, і він буде надалі його реставрувати. Ну, я так розумію, що йому все одно, в якому він там стані, чи в нього настільки оригінальні деталі, чи ні, тому що він буде цим всім займатися. Так, треба трошечки рівніше на цю платформу заїхати. Ну і, як то кажуть, коням з возу, баба з возу коням легше, да?
І мені на тому ж так само легше. Тому що я заробив свої мінімальні кошти і тепер можу потратити їх на щось інше, на щось корисніше. Так, звісно, для вас це пару секунд, а для мене пару днів, пару неділь. І знаєте, зараз уже нарешті можна завести комбайн і вирушати. А куди вирушати? Он, подивіться туди ліворуч. Я не знаю, вам видно зараз, не видно. Але там нарешті в мене зійшла точніше, і можна її збирати. І так само зійшов ячмінь. Я вже прям звідси це все бачу. Я не знаю, чи це гарна новина, чи це погана новина, але я вирушаю просто зараз збирати пшеничку. Першим ділом будемо збирати пшеницю, потім будемо їхати збирати уже ячмінь. Капець. Я не очікував, що я, звісно, доживу до такого моменту. Да. Ячмінь готовий, пшениця готова. Значить, можна потихесеньку починати приступати до її збору. Опускаємо жатку і поїхали. Ой-ой-ой, перший мій врожай на дідовій фермі. Врожай цього року. Не ідеальний, але вже свій. Знаєте, хоч якийсь уже є плюс. Єдине, що мені не подобається, знаєте, що я не можу зібрати солому. От оце мені дійсно дуже сильно не подобається. Тобто я дуже хотів би зібрати ще солому, продати її, але насправді у мене немає чим її збирати. Із планів можу сказати тільки одне. Що в наступний сезон, ну я думаю, що не те, що в наступний, в цьому же сезоні ми з вами будемо обробляти, якщо вдасться в Катерини все ж таки взяти поле, оте, бачите, отам далі знаходиться поле за деревами. Я дуже сильно хочу в неї взяти в оренду і трошечки переробити своє поле, ось це маленьке. Так, треба, коротше, глушити комбайн і йти брати зілок. А взагалі, в ідеалі, краще всього звати діда на допомогу, тому що сам я реально не впораюся. Мені стільки збирати, а я 2 ходочки тут зробив, і в мене вже повний бункер. Да, комбайн, звісно ж, для такого поля прям ідеальний, тобто ну, тут більший комбайн і не потрібен. Так, я хочу вам показати, скільки зерна вже назбиралося. Просто подивіться, ззаді в лючку, все кругом є. Пшениця готова. Залишилося тільки її зібрати. Ну, а для того, щоб її зібрати, треба як мінімум завести зілка і поїхати на поле і починати потім розгружатися. Блін, нарешті я взяв дідовий зіл, і нарешті я можу на ньому хоча б трошечки поїздити і оцінити, наскільки це робоча конячка, взагалі, робоча, так сказати. Ну, єдине, що я можу сказати, що він так довго стояв, тупо без діла. Я не знаю, чому я на ньому не працював, хоча, в принципі, можна було б якісь перевезення робити, але ні, він у мене просто стояв і нікуди не їздив. Так, хорошо, давайте тоді розвантажуватися. Так, мені цікаво, скільки я все ж таки зберу пшениці в цьому сезоні разом із ячмінем. Так, хорошо. Ідемо заводимо комбайн. Комбайн, кажу, заводимо. Ти чо, дядь, не плутай. Є комбайн, а є ти. Так. О, да. Все розвантажується поступово, клас. Тепер залишається діло за малим. Повністю все це поле зібрати і можна, в принципі, шукати якісь контракти, тому що я думаю, що нам дійсно потрібні контракти, дійсно потрібно більше заробити коштів, ніж є зараз. Зілом я його відганяю, він не хоче їхати. Диви, ще одна поломка неочікувана. Да ну ви що, знущаєтесь чи що? Я взагалі не розумію, що з ним? Клас. Не встиг я приїхати на зілку, як він, на газончику, точніше, як він уже поламався, да. Ну, як бачите, півроку простояв,
взагалі не дивно, що він почав чудити, чесно кажучи. Ну нічого, це мені не завадить все ж таки зараз зібрати трошечки врожаю, сюди під'їхати, позакидувати в кузов, а потім будемо розбиратися, що до чого. Можливо, там взагалі якась дрібничка поламалася. Я дуже сильно на це сподіваюся, тому що не хочеться великих коштів тратити просто на ремонт газона дідового. Ну, коротше, як виявилося, дід подивився, сказав нічого серйозного, чисто топливний насос поламався. Ну, що я можу сказати? Можу сказати тільки одне. Добре, що хоч не серйозно. Ще трохи і у бункері буде повно зерна, розумієте? Тому що я вже тут назбирав так немало, так сказати, зерна. Тепер можна, в принципі, брати і відвозити. Зараз я зілочок цей заведу. Обійшлися малою кров'ю, я б сказав би це так, назвав би точніше. Тому що дійсно пощастило. От єдиним словом скажу, що пощастило, що за півроку поламався лише один єдиний топливний насос. Так, тепер мені цікаво, скільки ж все ж таки я врожаю зберу і наскільки я зможу його продати. Якщо кому цікаво, я зібрав 23 тисячі літрів пшениці, тому переходимо до наступного поля, будемо збирати ячмінь. Ну що, як я вважаю, за день зібрати 2 поля – це прям дуже сильно. Ну, я не очікував від себе, що я настільки добре це все зроблю і настільки швидко це все позбираю. Це була дуже кропітка робота, але я скажу так, якщо зараз були б якісь контракти на таку роботу, я би пішов з задоволенням на своєму ж комбайні позаробляти трошечки коштів. Тому що, як ви знаєте, мені ще потрібно 4 мільйона просто-напросто гривень віддати за свої попередні борги. А тільки потім, згодом, я вже зможу отримувати щось для себе. І от тоді ми точно заживемо. Заживемо з дідом на нашій фермі. Ой, да, я забувся, тільки акумулятор, зробили і вже забувся вимкнути ліхтарі. Так, що я пропоную? Я пропоную поїхати за новою покупочкою. За чим я приїхав, і ніколи не повірите, хто зі мною все ж таки вирішив помінятися. Зустрічайте! Ну що ж, ми вже встигли, в принципі, підписати договори, я вже встиг поміняти назад, поставити свої номера, тому що мої номера завжди повинні бути зі мною. І так, цей автомобіль мені обійшовся з моєю же доплатою на 50 тисяч дорожче. Тобто разом з моїм, так сказати, пасатіком, який коштував щось там около 2,5 тисяч баксів, це що у нас в гривнях? 105 тисяч, і я додав ще 50 тисяч за цей Hilux, і того він мені став 155 тисяч гривень. Чекаю в коментарях ваших привітань з приводу того, що я все ж таки зумів собі купити таку Тойотку, особливо пікап. При тому всьому ще й пікап, щоб ви розуміли, я тепер не то, що крутецький пацан на районі. У мене тепер є можливість перевозити все, що я захочу просто в цьому пікапі. І подони, і запчастини якісь. Все, що мені захочеться. Не знаю хто як, а я в принципі дуже задоволений такій покупці, чесно кажучи. Тому що я дуже хотів, я коли їздив в те сусіднє село, я вам розповідав, що мені прям дуже хочеться купити оцю Тойотку. І нарешті збулася
моя мрія. Я її все ж таки втілив. Да, мрій в мене, до речі, дуже багато. Одна із них вон там стоїть збоку, якщо ви бачите, Фенд стоїть, Toyota зараз стоїть. Не знаю, що буде далі. Але я сподіваюся, що я просто отак тринькати бабки не буду. Тому що вони, як тільки в мене з'являються, я відразу починаю їх тратити постійно. Треба навчитися їх зберігати і все ж таки накопичувати, тому що треба віддавати борги. Треба віддавати борги. А знаєте, що я ще можу вам показати? Я можу вам показати, скільки в мене вдалося зібрати клубніки. О, да, от стільки от подонів, ящиків, клубніки в мене просто-напросто позбиралося. І тепер мені треба оце все завантажити на мій пікапчик і відвести на ринок. Попробувати трошечки продати, щось трішечки заробити. Ну і да, до речі, якщо хтось хоче дізнатися, скільки у мене вийшло ячменю, то 51 тисяча літрів. Тому, в принципі, 24 тисячі пшениці, 51 тисяча літрів ячменю. І я думаю, що як тільки настане зима, можна буде, в принципі, їхати і продавати. І я все ж таки сподіваюся, що я немало зароблю на цьому всьому. Тому я пропоную навіть простіше. Я пішов спати, а завтра вранці їдемо продавати полу. Продати клубніку в мене не вийшло, тому що зараз, якщо брати ціну для магазинів, то там по 250 гривень за кілограм, 270 гривень за кілограм. Ну, оптом, і так як я зараз продавав, це набагато дешевше, і тому ми можемо приплюсувати плюс 50 тисяч гривень. І того у нас зараз 593 тисячі гривень. Що небагато і так само немало, але все ж таки в мене зараз будуть знову розтрати, тому що мені знову прийдеться сіяти, знову прийдеться купувати насіння, і знову ж таки я провтикав. А провтикав в тому плані, що я забувся купити зимою насіння. От що я провтикав, і зараз знову ж таки ціна Х2. Клас, клас, в цьому весь я. Ну, як завжди, без контрактів я ніяк не можу, тому що мені потрібно додатково заробляти кошти. Ферма все ж таки гроші їсть, плюс мої забаганки потрібно виконувати. Он, як бачите, позаду мене зараз уже стоїть одна моя забаганочка. Позаду мене ще одна там стоїть, Фенд, Тойотка. Коротше, це все моє. І, звісно, на це все треба заробляти кошти, щоб в мене цих забаганок було набагато більше. Тим паче, в майбутньому я би хотів дуже сильно побудувати собі невелику тут базу на цьому селі, забрати багато полів і почати велику свою фермерську діяльність. Тому, як кажеться, треба переходити до роботи. Тому вибираємо контракт і приступаємо. Я вже скажу так, я попередньо подивився і вибрав для себе два контракти. Першим контрактом на 5000 євро буду вносити добрива. І другий контракт у мене це оранка на 3000. Тому, в принципі, так само погоджуюсь. Тепер залишилося лише діло за малим. Сідати в свій улюблений Фенд і починати працювати. Ну, сподіваюся, що цей мій дорогенький Фенд цього разу мені не принесе ніяких сюрпризів. І цього разу ми зможемо з ним подружитися, нормально попрацювати. Я, чесно кажучи, дуже сильно на це надіюсь і сподіваюся, що дійсно воно так і буде. Так, плуг прицепили, тепер, в принципі, можна їхати на поле і працювати.
Сподіваюся, що до вечора я точно сьогодні впораюся, зроблю всі 2. Купив невеликий керхер, тому відмінусовуємо навсього 2000, тому що ось такий малесенький малючок у мене зараз. Бачите, прям супер-супер малесенький, але в принципі, як для моєї маленької ферми, мені в принципі його вистачає. Тому більшого я і не купував поки що. Ну і як завжди, після роботи повертаюся ввечері. Але із цього всього є досить хороша новина. Тому що я заробив, знаєте скільки? І з усіма затратами, з тим, скільки мені прийшлося купити добрив, вносити їх і все остальне, в мене зараз в прибутку 985 тисяч гривень. Тобто, як ви розумієте, майже 1 мільйон прибутку. Я не знаю, як мені так щастить, просто я знаходжу тих фермерів, які досить таки непогано пропонують за роботу, і я просто-напросто беру контракти і виконую їх. Так, а зараз треба поспати. Я там такий екземпляр знайшов, ви ніколи не повірите. Коротше, там ще плюс є подарок. А який саме подарок? Зараз дізнаєтесь. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що я за ким саме я приїхав. Я приїхав за Рено. І це все ж таки монстр, але не той основний, за яким я приїхав. Я приїхав за отаким ось монстром. ХТЗ, зустрічайте, Т-150. І сьогодні я його буду забирати. У мене досить таки великі плани на нього. Я хочу його відреставрувати, скажімо так. Я це все купив за 102 тисячі гривень. І тому зараз у нас 883 тисячі гривень. Не знаю, скільки в мене уйде коштів на нього. Саме головне, що він заводиться. От що мені подобається. Тобто ось ми сідаємо, дивимось, наче тут все потрохи знайомо мені, звісно, бо я вже колись їздив на такій техніці. Так, з першого разу ніколи не думайте, що він заведеться. Це ж нормально. Давай. Опа! Завівся. Так, лампочки, дивлюся, всі працюють, показчики працюють. Механізм, наче рульовий, теж працює, тобто все крутиться, вертиться. Треба брати. Та що вже брати? Я вже його взяв, не то, що треба його брати. І в подарок мені дали ось таку машинку. Сказали, що вона досить таки давно у них, чисто робоча, перевозила всякі приколи. І по тому, що тут знаходиться ззаду в багажнику, я бачу, що дійсно вона якась була така робоча, більш фермерська, сільська, якась все поцарапано, потряпано. В салоні непогано. Якісь цвіточки, все засохше, старенька реношка. О, саме головне, що завелася. От що саме головне. Так, противотуманки, походу, не працюють, я так розумію, вони вже побиті. Тому зараз бистренько заганяю цю реношку, вона ще й бодренька така. Заганяю її на лафет, так що продаж автомобілів поки що продовжується. Тому що дали в подарок. Як не взяти, якщо дають, правильно? Дають, бери, б'ють, тікають. Все правильно. Так, глушим, саме головне ремнями пристібнути це все. І, в принципі, зараз я цей прицеп залишу тут. Тому що я буду тягнути своїм фендом, звісно, якщо це вийде. Я з собою взяв ще прицепний механізм. Буду тягнути ХТЗ-шку, а ХТЗ-шка буде тягнути лафет. Коротше, це буде весело. 5 minutes later. Коротше, отакий ось конвой получився. Я думаю, що без діда в мене нічого не вийде, тому що я вже бачу, що я не зможу дотягнути ХТЗ без того, хто буде хоча б кермом крутити. Ладно, треба щось придумати, треба звати діда на допомогу.
Я можу сказати тільки одне: з дідом ми, звісно, молодці, ХТЗ-шку дотягнули. Разом з тим ми притягнули Реношку, треба це все витягувати звідси і починати продавати. Ну, я думаю, Рено я буду продавати так, як воно зараз є, тобто нічого з ним робити не буду. За мінімальну ціну, яку я зможу, за таку її продам, а от ХТЗ я зараз буду намагатися якось його поступово відновлювати. Приберу лишні деталі, оцей бампер, я взагалі не розумію, хто вирішив поставити отакий бампер на ХТЗ, хто вирішив поставити такі фари галімі, на ХТЗ-шку, я не знаю, ну... З виду наче роботи дуже багато, але по факту, здається, наче можна вийти в прибуток. Хоча іржі досить, я ж кажу, таки багато і прийдеться дуже багато всього робити. Не знаю, осилимо, не осилимо ми з дідом, але хочеться зробити по-нормальному. Ну що я можу сказати, Рено, в принципі, на базі, я його починаю продавати. А от ХТЗ треба відганяти в гараж, і поки зараз такий ранок, треба все віддефектувати і подивитися, чи зможемо ми щось з ним ще зробити. Але перед тим як їхати і щось робити, я попрошу діда, щоб він поїхав, виорав мені 2 моїх поля, тому що я не впораюся, мені треба і ХТЗ зробити, і за полем своїм подивитися. Тому пішов я до діда через забор якраз таки, і буду його благати виконати роботу замість мене. Як ви вже зрозуміли, дід мій працює, не покладаючи рук, а я тут знов балдію. Але, чесно кажучи, я не балдію, тому що мені сьогодні потрібно буде ось це все прибирати, тобто ці всі дерева. Так, я знайшов Катерину, домовився з нею за 5 тисяч, тому поки що відмінусовуємо 5 тисяч і кожний місяць будемо відмінусовувати по 5 тисяч гривень. Тому що таку оренду вона мені дала це поле за 5 тисяч. Звісно, я все їй сказав, що я хочу об'єднати разом своїм, тому з'єднати ці 2 поля буде простіше працювати. Але, знаєте, дерева доведеться прибирати. Я якраз таки взяв з собою бензопилу. Якраз таки, до речі, я на пікапі, а не на Volkswagen, який в мене до цього був. Тому мені набагато буде легше це все зробити. Ну і так, дід не захотів чомусь працювати на моєму Фенді, сказав, що йому краще на його ж МТЗ. Будь ласка, хочеш працюй, я йому так і сказав. Хоча, дійсно, чесно кажучи, на моєму Фенді набагато було б йому зручніше, комфортніше для спини, для всього, тому що там є амортизація сидіння, є все, що потрібно. Ну, дід захотів сам по-своєму їздити на своєму ж тракторі. Ну що ж, тепер я можу сказати із спокійною душою дякую діду за те, що допоміг. Діло залишається лише за мною, тому що мені тепер потрібно це все розширити. Так, як ви бачите, я сів за свій трактор, тому що мені дійсно, чесно кажучи, саме зручніше працювати на своєму Фенді. Є коментатори, які мені писали віддати його на металобрухт, але, чесно кажучи, я не хочу його віддавати на металобрухт, тому що він мені досить сильно подобається. Тому я буду його залишати, працювати, наче поки що. Тфу-тфу-тфу. Ніяких головних болів в мене немає, нічого не ламається поки що, все працює так, як потрібно. Все. До речі, якщо ви думаєте, скільки днів мені прийшлося оце вирубувати дерева, щоб ви розуміли, 4 дня я просто вирубував дерева, перевозив їх, дякуючи, звісно, моєму пікапу, який може це все спокійно потягнути і зробити. І на деревах, в принципі, я не багато, але 10 тисяч гривень заробив. Тому на даний час у нас, щоб ви розуміли, така кругленька ще й сума 888 тисяч. Так, саме така сума. Добре, поїхав я розширювати і орати це поле також. Якщо я не помиляюся, зараз у мене вже має бути десь приблизно 5-6 гектарів землі. З оцим додатковим, що я зараз зроблю в одне єдине поле, об'єднаю.
Я зараз подивився по кадастровому реєстру і виявилося, що це поле трошечки менше навіть, ніж моє оце справа. В мене 2,50 гектара. Ну, 2 гектара 50, там що воно рахується, не пам'ятаю в чому. І тут 2,2 гектара землі. Тому, в принципі, зараз у нас ще й плюс, якщо я об'єднаю, ну це приблизно буде 5 гектарів землі. Це тільки цих 2 поля, а ще ж є в мене оте велике, що я з дідом, ну що дідове велике поле, яке він тільки що обробляв. Коротше, полів у мене багато, і роботи, я так розумію, на наступний сезон у мене теж буде дуже багато. Ну, це дуже великий плюс, тому що можна вийти в досить таки хороший плюс по грошам і закрити всі свої борги, особливо перед дідом, тому що я дідові так само повинен гроші. Я не знаю, звісно, за що він так зі мною, типу, в тому плані, що позичає і навіть нічого не каже, тобто дід просто свята людина. Щоб ви розуміли, я півдня просто, ну не півдня, ладно, цілий день, бо півдня це якось мало, да, сказано. Тому цілий день просто-напросто потратив на те, щоб це все зробити. Але єдине, що хороше із цього всього, що в мене тепер велике поле. І, до речі, можу відкрити вам невелику таємницю. Я буду садити там соняшник. В цьому сезоні буду садити соняшник, тому сподіваюся на насінні отримати великий прибуток. І, до речі, буду садити на всіх 2 полях оцих великих. Я сподіваюся, що там вже не 100 тисяч літрів буде, а приблизно там хоча б під 200-250 тисяч літрів назбирати цього соняшникового насіння. І, можливо, не знаю, якщо буде час, поїду на маслобойню і не буду продавати, а буду робити з нього олію з соняшника. І оцю олію якраз таки буду продавати. Колись я вже таким бізнесом займався, коли в мене була велика ферма. Як воно зараз піде це діло, не знаю. Тому поки є пару неділь відпочинок, в принципі, 1 неділя в мене є для відпочинку, можу зайнятися нарешті ХТЗ. Звісно, буду не сам це робити, буду робити це з дідом. Зараз будемо коперсатися, дивитися, що можна зробити, що не можна зробити, і потихеньку відновимо, будемо продавати. Я планую, якщо все добре, наварити на ньому десь приблизно 100-150 тисяч гривень. Ну, як ви бачите, ми з дідом крутили цей ХТЗ, але сенсу, чесно кажучи, мало. Пів машини в мінусах і продавати вже треба її. Єдине, що можу сказати, що так, на ХТЗ я попав, але є земля, є руки, є дід, який завжди підскаже. Чому я попав на гроші? Тому що ми відмінусовуємо від мого бюджету 50 тисяч просто гривень. І зараз у нас 838 тисяч. Що саме змінилося в ХТЗ? Ну, як ви бачите, поставили ось таку передню решітку, поставили нормальні показчики, прибрали цей старий непотрібний бампер, прибрали тут ящики додаткові. І, в принципі, доставили ще задні фонарі, помілочовки, але саме головне, що в цьому ХТЗ зараз поламалося, це коробка. Поламалася коробка просто-напросто, тому я в мінусі. Ну нічого страшного, виставлю так, як є. Хотів на ньому наварити там кучу бабла, просто 150 тисяч, взяв його за сотку, плюс 50 до нього, і буду продавати його за 120 тисяч. Буде мінус 30 тисяч гривень, але в принципі я сподіваюся, що хтось його купить, комусь він пригодиться і хтось
буде радий на ньому їздити, працювати на полі. Ну і так, єдине, що ми ще поміняли, це ми поставили нормальні двері, тому що до цього стояли якісь колхозні двері, незрозуміло взагалі від чого. Ну і трубу трохи замінили на більш сучаснішу, новішу. Бачите, позаду мене стоїть ХТЗ. Звісно, той же самий, який все ж таки не принесе мені вже того прибутку, якого я думав, але, щоб ви розуміли, він продався за 100 тисяч. Завтра приїде його господар новий. Хай він розбирається з ним. Чесно, я не хочу з цим розбиратися, не хочу на ньому зависати. Хочеться ці гроші все ж таки крутити. Тому не будемо зволікати і сідаємо в наш газон. Тому що я зараз поїду влаштовуватись на роботу. Тепер я буду на газоні трошечки працювати. Я, звісно, хотів би кращої професії, можливо, на кращу роботу влаштуватись, але там, де я купував ХТЗ, мені запропонували роботу. Сказали, що я можу перевозити вапно, за одну таку ходку мені, в принципі, будуть платити по 3 тисячі гривень. Я, звісно ж, згодний, тому, в принципі, будемо приступати до роботи. Вапно, в принципі, тут недалеко перевозити, тому така, знаєте, робота, мені здається, прибуткова. Я не знаю, як вони тут не могли нікого знайти на цю роботу. Ну, саме головне, що в них знайшовся я. І тепер я буду водієм, який зможе возити це вапно. Блін, я намагаюся загальмувати, а в мене газон тупо не стає, щоб ви розуміли. Він настільки завантажений, що йому просто нереально зупинитися. Я проїхав цю станцію, тому що не зміг просто-напросто розвантажити, точніше, не міг просто-напросто зупинитися. Ну, мені сказали, що вивантажувати вапно десь тут, але газон реально прям не гальмує взагалі. Я як не стараюся на ньому зараз тормозити. Так, я не поняв. Чого в мене не вигружає? О, вигружає. Все, поїхали. Вивантажуємо вапно. Да, я, звісно, дофіга його привіз. Я не думав, що так багато. Ну, я чесно не знаю, скільки в мене вміщується. Якщо правильно дивитися по бортовому тому, що пишеться з боку в діда, там пишеться 5 тонн. І я, до речі, не запитував у тих, в кого я брав це вапно, скільки в мене влізло. Коротше, нас буде якось наступний раз це все запитати. Окей, поїхали додому. Поки я їздив, оце працював, ХТЗ уже забрали. Ну да, я в принципі дідові ключі залишав, тому ХТЗшку могли спокійно забрати, і так і случилося. Ой, коротше, я думаю, що отаким єдиним заробітком я не обійдуся. Мені треба все ж таки заробляти нормальні кошти, а нормальні кошти у нас в селі заробляються тільки через контракти. Тому заходимо, шукаємо контракт. Так, ну що, подивимося, що в нас є. О, да, я бачу, що в нас є достатньо контрактів. Контракти на збирання врожаю. До речі, 8 тисяч, ну це не мухри-мухри. Я згодний, я приймаю цей контракт. І так само я погоджуюсь на контракт за 4 тисячі євро. Тому я пропоную не зволікати, поки вечір, поки все окей, треба починати збирати. Так, ну що, йдемо до нашого комбайна, заводимо, і єдине, що треба з цього всього вирахувати, скільки все ж таки я потрачу на соляру, потрачу на, ну так, соляра, в принципі, і плюс на амортизацію техніки. Тому що все ж таки амортизацію техніки треба завжди рахувати. Блін, тепер ще треба доїхати туди якось. Я оце думаю, може мені на лафет погрузити жатку, тому що це все ж таки не біля мого поля, це далековато трохи, тут по дорозі треба їхати. Блін, мабуть так і зроблю. А ну зараз глянемо, якщо я на лафет зможу завантажити, наче по висоті має проходити. О, так, проходить. Все, я вантажу зараз на лафет. Лафет тягнемо газон.
ж, ось така крутецька база получилася. Звісно, у мене є тепер гараж для моєї машини, для Тойотки, переніс трохи теплицю, прибрав тут лишній цей город. Залишилося трошки, звісно, сміття. Невелике таке накриття для мого обладнання. Звісно, треба його купувати і більше, щоб в мене було газончик якраз таки вже знову ж таки під накриттям. Тут у мене така окрема станція, де я буду зберігати якраз таки насіння, добрива, все буде зберігатися там. І такий невеликий гараж, де якраз таки помістилося 2 моїх трактора. Ну, звісно ж, МТЗ-шкою я не працюю, це як музейний експонат, фенд, звісно ж, власною персоною, і мій комбайн. Поки що якось так вийшло. Не знаю, тут дуже велика така територія, постелили плиткою. Думаю, що в майбутньому все ж таки тут буде набагато більше техніки, і якраз таки це все мені дуже сильно пригодиться. Так, а тепер, щоб не затягувати, давайте шукати роботу. Тому що, як ви зрозуміли, я потратив 639 тисяч. А де ви спитаєте, я їх взяв? Я оформив на діда кредит. Отака от історія. Тому треба швидко заробляти 200 тисяч гривень. І самий швидкий спосіб, звісно, контракти. Ну, ви не повірите, що я тут побачив. Я побачив контракт на 18 тисяч євро. І, звісно, я з ним погоджуюся. Окрім цього, я ще побачив контракт на 8 тисяч євро. Тому, в принципі, теж з ним погоджуюсь. Я не знаю, я зараз, чесно кажучи, в принципі, відіб'ю всі контракти просто єдиним своїм комбайном. І знаєте, що я подумаю? Я подумаю взяти, ну так як я вже на діда беру кредит, взяти одну дуже класну техніку в кредит. Ну, я поки що зайшов на доски об'яв, побачив ось такий Nexet. Звісно, я дуже хочу його собі взяти. В мене вже колись один такий був, і я ще раз хочу його купити. Окрім цього, як ви бачите, продавець тут пропонує різне обладнання до нього. Йо-майо, подивіться просто на об'єм робіт оцього поля за 18 тисяч євро. Я в шокі, це просто здоровецьке поле. Я, чесно кажучи, не очікував, що воно настільки буде здорове. Може, я даремно прийняв контракт, чесно кажучи. Не знаю, ну ладно. Поїхали, попробуємо його зібрати. Надо знов діда визванювати, казати, щоб він приїжджав. І зілком тут мені допомагав, це все вивозити до фермера. Але це того стоїть, це того дійсно варто, тому що 20, ну майже 20, ладно, 18 тисяч євро, 18, плюс там за солярку, я думаю, що я до вечора тільки і вправлюся. Жесть. Вибрав-ка я собі контракт, да? Закриваємо. Ну що ж, після такої тяжкої роботи, щоб ви розуміли, в мене на це все ушло 4 дня. 4 дня я працював просто на полях. Я заробив 1 мільйон 127 тисяч гривень. Відмінусовуємо, звісно ж, 200 тисяч, які я взяв на діда в кредит, і виходить 927 тисяч гривень. В принципі, я скажу так, мені вистачає на новий комбайн. І я тут подумав, ну, чого брати якийсь один комбайн, якщо можна взяти тест-драйв. І знаєте, чесно кажучи, я довго ждати не зміг. Я все ж таки вирішив відразу замовити 3 комбайна на тест-драйв. І зустрічайте. Перший претендент – John Deere. Звісно, Т560.
І другий претендент це New Holland CH770. І третій претендент це клас 450 Evion. Блін, я не знаю, звісно, що мені вибрати. Тому що, в принципі, ці всі комбайни, вони, по суті, в одному ціновому еквіваленті. Один із них дорожче, один із них дешевше, хтось із них має більший бункер, хтось із них має більшу потужність. І давайте почнемо з кейса. Тому що, в принципі, в мене чогось душа все ж таки лежить більше до нього. Але я остаточно ще не вибрав, що я саме хочу. Блін, ну прикольно так починає тут. Та ти що, диви. Ух ти. Блін, от хотів би, звісно, я кейса взяти, але от мені треба все ж таки все дуже ретельно обдумати, тому що кожний мій вибір це, ну, на все життя практично. Наступний New Holland. Ну, по факту він наче дуже такий прикольний, все цей бистро розкладається бункер, я би сказав навіть швидше, ніж в кейса, і по відчуттю в ньому GPS стоїть. Чекай, стоп. А в кейсі нема GPS в стокі. Прикол. В нього навіть більша жатка, якщо я не помиляюся. Ні, ну він, звісно, класний. Мені подобається New Holland, і кейс подобається. Та блін, мені все подобається. І саме головне, мені подобається ось це чудо. John Deere. Завжди мрію тільки про нього. Завжди мріяв, щоб в мене вся ферма була в John Deere'ах. В всіх їхніх класах. Сілки, цей, культиватори і так далі. Оприскувачі. Все, щоб було саме John Deere'овське. Да... Ну блін, ну класний John Deere. Йо-моє, в максималці привезли повний фарш. Блін, як би я хотів, звісно. Це дуже складний вибір. Дуже складний вибір вибрати саме комбайн, який мені по душі і який я залишу собі, який я куплю за ці кошти, які в мене є. А скільки в мене є? 927 тисяч євро. Великі гроші. 927 тисяч гривень. Великі кошти, і знову треба ними розумно розпоряджатися. А я знову трачу їх на свої мрії. Ось знов сталася сама велика моя помилка. В тому, що це була імпульсивна покупка. І знаєте, в скільки мені обійшовся комбайн? Я все ж таки вибрав свій комбайн. Обійшовся він мені в ітогі, я тепер повинен банку, ну, через діда, 3,5 мільйона. 3,5 мільйона просто гривень я повинен. І ще плюс мій борг в 3 мільйона. І того 6,5 мільйонів. Класно? Класно. Так вмію попадати тільки я. Я дуже розраховую, що я вигідно продам пшеницю. Потім вигідно все ж таки посію, все зроблю так, як треба, продам соняшник. Дуже на це сподіваюся, і по ітогу в кінці року все ж таки відіб'ю всі свої покупки. Блін, ну реально, мені просто-напросто не вистачає слів. Don't push the horses. Pardon me? Don't push the horses. І просто, ну реально, куди я жену тих лошадей, я не знаю, коротше. Мені просто не відробити навіть контрактами, я думаю, ці всі кошти. Ну, подивимося. Прийде все ж таки осінь прийде. І ми будемо збирати, так сказати, я тепер можу збирати і кукурузу, і соняшник. Тому що в мене є ось така жатка. Так, для соняшника та кукурузи. Я пам'ятаю, що я казав, що я хочу купити культиватор, хочу купити нову сілку, а по ітогу я отримав тільки кредити. Навіть насіння мені прийдеться брати, походу, в кредит, тому що сезон скоро почнеться, скоро сіяти потрібно буде, а в мене просто-напросто немає чим. Немає навіть сілки такої, яка потрібна. Прийдеться брати в оренду. Ну нічого, як то кажеться, що не робиться, то до кращого. А що саме я вибрав? Ну, дивіться. Зустрічайте.
New Holland. Так, я вибрав New Holland. Не знаю чому, але він мені дуже сподобався. Тому будемо працювати на ньому. Блін, ну класнючий, чесно кажучи, комбайн. По факту я його вибирав, по суті, із-за того, що в ньому є GPS. Мені прям, я не знаю, навіщо мені потрібен, чесно кажучи, GPS, але я вибрав його. Знаєте, життя таке, що воно дійсно мене нічому не вчить. Тому що гроші в кредит взяв, комбайн купив, але можу сказати так, поки є поле, техніка і ще хоч трошечки віри, я тримаюся. І буду йти далі заробляти кошти. Знаєте, скільки раз не падав, але піднімався. І зараз я зробив, можливо, і неправильно, але все ж таки ставку на борги. Я, звісно, розумію, що дід мені дуже багато грошей не буде давати, кредити всі підписувати не буде, але куди він дінеться? Давайте скажемо так. Як я скажу, так воно і буде. Тому є одна неприємна штука, ну не для мене, звісно, для діда, але все ж таки я її хочу провернути. Я все ж таки не зміг втриматися і, знаєте, от я зараз їду і думаю, а воно того стоїть чи ні? Чесно кажучи, мені здається, що воно того повинно коштувати. І зустрічайте! Ви не уявляєте, скільки я потратив дідових просто грошей, наскільки я взяв в кредит, наскільки це років я просто взяв. Це просто щось з чимось. І знаєте, в мене відразу з'явився один мінус. Я не можу заїхати в цей же двір. Тому що це, по суті, майже нереально. Це треба прям настільки зараз боком філігранно заїжджати, щоб нічого не задіти. Да, я купив Nexat. Ну, купив голосно сказано, і тепер, по суті, я самий крутий на селі, тому що ну, в єдиного в мене є. Але толку з цієї крутості, якщо ми досі погрузли в борги. 2000 years later. Та заїхати в двір – це ще та складність. Ви скажете, що навіщо я це купив, а я вам скажу. Тому що я захотів по повній почати в діда на селі працювати просто повноцінно зі своєю технікою, яка просто максимально рознесе це село вщі. Тому що кожен аграрій, який зараз тут працює, просто-напросто буде зі мною просто пилинкою, розумієте? І я зможу тепер брати дуже багато контрактів і дуже багато виконувати роботи. Так, як ви зараз бачите, у мене тут стоїть обладнання для посіву, тому що скоро ми будемо посівати наш соняшник. Так, я, як завжди, хотів, так і буду робити, буду сіяти соняшник. І, до речі, це не єдиний мій кредит, про який ви не знаєте, тому що я купив, скажімо так, пару великих участків. І тепер я можу на них так само працювати для себе. Ви скажете, ну блін, що типу я знов все поставив на пару полів? А я вам скажу, цього разу все по-іншому. Все просчитано. Нові поля, нова техніка. Я все віддам. Всі кредити погашу просто за 1 рік. І, до речі, мій New Holland, який я тільки купив, іде до нового власника. Не повірите, я в цьому селі все ж таки зміг його вигідно продати. Як ви пам'ятаєте, в нас там, здається, 3 мільйона 500 тисяч гривень було боргу. Я його продав за 4 мільйона, тому плюс 500 тисяч. Але Nexat коштував дуже дорого. Це прям настільки дорога покупка, що таких дорогих покупок я ще, ну можна сказати, зараз з тими коштами, які в мене були, просто не робив. І обійшлася мені ця покупочка в 50 мільйонів гривень. Звісно, кредит, звісно, на 10 років.
Ви навіть не уявляєте, що пішло в цю ціну, яке обладнання мені прийшло. До речі, уже його Ну що ж, аби не втрачати час, я знайшов контракт, щоб ви розуміли, на 21 тисячу євро. Звісно, непоганий, як для початку, контракт. Звісно, оприскувач в мене вже в ділі. Щоб ви розуміли, 56 метрів просто довжина цього оприскувача. І влазить сюди 22 тисячі літрів. Це гігант, це монстр просто, але він того коштує. Я дуже сподіваюся, що я швидко ці гроші виб'ю просто, що в цьому році в мене врожайність буде просто рекордна і я зможу за дуже хорошою ціною продати соняшник. Так, а поки що працюємо на контракти, все як завжди. Ну що ж, довго не думаючи, я вирішив, що треба їхати продавати всі 53 тисячі тонн, всі 53 тисячі літрів пшениці та 20, здається, 1 чи 23 тисячі літрів ячменю. Зараз ціни поки що більш-менш нормальні, тому я думаю, що можна їхати і продавати. Тим паче, чесно кажучи, до мене вже починають телефонувати не дуже приємні люди. Так, тому що я знову перестав платити за кредит. Коротше, історія в тому, що мені срочно треба починати сіяти соняшник. Буквально ось весною, на початку весни. І якось в жовтні, я не знаю, починати продавати уже соняшник такий, який він є. Я знаю, що там ціна буде більш-менш така середня, не дуже добра, не дуже вкусна, але треба віддавати борги. Я сподіваюся, що перша, ЗІЛ, ой, це ЗІЛ, газон. Я вибачаюсь, да, я постійно його ЗІЛом називаю, але це газон. Тормоза відказали. Капець. Всього-навсього, щоб ви розуміли, в нього влазить 9 тисяч літрів.
ходок мені таких прийдеться робити немало. А особливо ще з тим, що він взагалі не гальмує, треба поїхати провірити гальма. Мені здається, що тут щось не так. Ну не може просто так бути, що він брав, як раніше, тормозив, а зараз різко все, перестав гальмувати. Коротше, це якось, не прикольно. Мені таке не подобає. Перші 9 тонн, по суті, продані. А за скільки всі тони продам, я вам зараз скажу. Ну, щоб ви розуміли, вся ця продажа мені стала в 550 тисяч гривень. Маловато. Я, чесно кажучи, думав, що буде набагато більше. Але давайте не забувати, що ми все ж таки ще заробили, окрім цих 550 тисяч, ще 21 тисячу євро. І по суті, це у нас 1 мільйон 29 тисяч гривень. Немаленька сума, але скажу так, я думав, що я буду гасити набагато швидше цей кредит. Я можу тільки сказати одне: ціни впали, я знову не встигаю, кожна тонна просто в мінус. Кожен літр пального просто в борг. Я беру, немає слів. Треба срочно щось з цим робити просто. Ну що ж, нарешті настав березень, і я можу знову сідати за цей монстр. Сідати, працювати просто на ньому. Я вже поставив сілку, ось у мене вся моя техніка, просто яка тут є. В мене є і жатка, і комбайн, он окремо стоїть. А зараз я поставив сілку. І сіяти ми будемо, звісно ж, соняшник. Тому давайте не зволікати і почнемо працювати. По газону провіряв, ці тормоза, до мене під'їхали ті почки. Все як завжди, в принципі, я навіть не здивований. Добрий день, ви хто? Чо з вилами до мене під'їхали? Що вам потрібно від мене? Слухай, привіт, понімаєш, кредитори, ти нам уже коли гроші-то вернеш? Ми довго ждати не можемо, ти понімаєш, у нас нерви-то не желізні. Треба вже побистріше вертати твої кошти нам.
А ні, ми все забираємо і подаємо в суд на тебе. Хлопці, я все розумію, але зараз, на жаль, немає. Зачекайте, можна відтермінувати приблизно, ну хоча б до жовтня. Будь ласка, в жовтні я якраз все зможу віддати. Слухай, тобі треба хоча б трошки погасити. Частково, інакше ці пацани тебе насадять на вила, понімаєш? Зараз вила, потім щось буде друге. Так що думай, як будеш повертати. Окей, зрозумів. Буду крутитися, думати. Дякую за поради. На вила сідати не хочу. Я не Ляшко. Чесно, тільки не це. Я не хотів до цього доводити, і знаєте до чого саме? Мені, походу, прийдеться продати газон і прийдеться продати МТЗ дідовий. Я ще не знаю, чесно кажучи, як я це діду донесу, але для першого для хоча б мінімального внеска мені має цього вистачити. Трішечки, звісно, небагато, невелика сума. Должно вистачити. Коротше, немає що робити. Ну, треба просто продавати все, що є. Ну що ж, я в принципі готовий збирати. Он уже орендував вантажівку і дуже сильно сподіваюся, що цей врожай мене здивує, тому що ми зможемо підняти всі кошти, яких нам не вистачає. Так, їдемо на початок поля і розкладаємо.
Як ви розумієте, мріяти не злочин, але жити в борги це тюрма. Не повторюйте мій шлях просто-напросто. Набратися кредитів і не мати можливості їх повернути. Ну, таке я вибрав собі життя. На жаль, все для мене закінчилося не дуже добре. Ну і звісно, давайте не забувати про діда. Діду теж зараз пройдеться не солодко.